колеги! Раді вас вітати на першій частині вебінару, який присвячений моделі застосування поведінкового керівництва у роботі з дітьми з розладами розвитку. Цей вебінар проводиться Центром здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» у межах проєкту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Швейцарії, Міністерства освіти і науки України, а також Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації та Управління освіти Львівської міської ради. Цей вебінар входить у цикл вебінарів, які висвітлюють роль педагогів у системі турботи про психічне здоров'я дітей і підлітків. Ми бачимо з радістю, як щодня збільшується мережа освітян, які долучаються до нашої програми. І на сьогодні вже понад 18 тисяч педагогів, вихователів, шкільних і дошкільних психологів, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів зі всієї України беруть участь у програмі турботи про психічне здоров'я дітей і молоді в освітньому просторі. Тож дякуємо, що кожен з вас відгукнувся і зараз є з нами. Перед початком проведення вебінару хочу розказати декілька важливих організаційних моментів. Вебінар буде тривати 3 години, і останні 20 хвилин будуть відведені на запитання та відповіді, які ви зможете залишати у чаті нашого YouTube-каналу. Даний вебінар, як і інші, будуть зберігатися у записі на YouTube-каналі Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї», тож будь-якої миті ви можете його переглянути. Участь у вебінарах та сертифікати участі є безкоштовними. Отримати всі інформаційні матеріали та сам сертифікат участь, один сертифікат за вебінар з 2 частин по АВА-терапії, ви зможете після 20 лютого, отримавши на свої електронні скриньки відповідні листи, або, якщо, наприклад, ви цього не отримаєте, то у рубриці «Роль педагогів» у системі турботи про психічне здоров'я за лінком, який я вам залишу у чаті, теж буде вся покрокова інструкція, коли ви знайдете відповідний вебінар. Проводити цей вебінар сьогодні буде наша добра колега з Америки Корі Штамп, яка є сертифікованим поведінковим аналітиком, викладачем бакалаврської програми з АВА-терапії Університету штату Орегон, Сполучених Штатів Америки. Коли Корі дізналася, яка кількість учасників сьогодні у нас зареєструвалася на навчальну програму, то Корі сказала, що це фантастично і що з нетерпінням чекає на зустріч з кожним із вас. Отож, сердечно запрошую Корі вас. You're welcome, Corey. Thank you very much, Mariana. I just have a quick question before we get started. Would you like for me to share the presentation that was translated, or will you be casting the presentation while I present? Доброго дня всім, дякую вам за привітання. І маю таке ж запитання організаційне перед тим, як, власне, ми розпочнемо. Скажіть, будь ласка, чи мені, власне, показувати презентацію, чи хтось інший буде показувати презентацію? Corey, if you can, please share the presentation, like the translated one. Great, I will do that now. Гаразд, зараз хвилиночку і розпочнемо. Oops. Here we are. Ось вже наша презентація. Okay. So again, thank you so much everyone for having me this morning. I did want to ask one more question before we got started. Will we be doing any type of question and answer session at the end of the presentation today? Or do you want to have me answer questions as we go through each slide? What would be most effective?
So Mariana in introduction has mentioned that like last 20 minutes of the presentation can be dedicated to Q&A. Great. If that's fine with you. Wonderful. Okay. Отож, останніх 20 хвилин ми присвятимо запитанням і тепер, мабуть, вже приступимо до презентації. Okay, well, today's presentation, we will go ahead and get started, is an introduction to applied behavior analysis. And my name is Corey Stump. I have a master's degree in applied behavior analysis, and I am a board certified behavior analyst, providing services to children and adolescents, families affected by autism in Oregon, over in the United States of America. Тож, доброго дня ще раз. Дуже дякую за запрошення. Мені приємно сьогодні виступати з презентацією. Власне, сьогодні ми з вами розмовлятимемо про вступ до прикладного аналізу поведінки. І мене звати Корі Штамп, я є магістром і, власне, також сертифікованим поведінковим аналітиком. І я працюю з дітьми та з підлітками і з сім'ями, які мають дітей чи родичів, які страждають на аутизм, які мають аутизм. І, власне, працюю я в штаті Орегон в Америці. Okay. So, what is applied behavior analysis? Well, applied behavior analysis is an evidence-based practice that we use to teach individuals with developmental disabilities. And ABA is how we refer to applied behavior analysis. And you'll hear me refer to applied behavior analysis as ABA throughout this presentation. Any questions that we have moving forward, of course, we'll address, but do make note, this is a two-part presentation, so I want to make sure that I'm able to address all of your questions moving forward. Отож, розпочнемо з того, що ж таке прикладний аналіз поведінки. Прикладний аналіз поведінки, він базується на практиках, які базуються на доказах певних, на доказовості. І, власне, це спосіб і методи розроблені для навчання осіб, які мають проблеми з розвитком, певні розлади з розвитком пов'язані. І, власне, прикладний аналіз поведінки я часто називатиму АВА-терапія. І хочу також наголосити, що сьогоднішня презентація буде складатися з двох частин. І я дуже-дуже хочу дати відповідь на всі ваші запитання. Тому, якщо вони у вас з'являються по ходу, будь ласка, записуйте їх і згодом обговоримо ваші запитання. І не раз ви сьогодні почуєте, коли я називатиму прикладний аналіз поведінки як АВА. Okay. So all of the who, what, where, why, how type questions for what is ABA, how does it work, and so that's what we will get into now. Отож, ми з вами, власне, підемо в деталі і розберемося, що ж таке прикладний аналіз поведінки, що ж таке АВА. І, власне, дамо відповіді на такі запитання. Хто це, що це, де, чому і як з цим працювати. Ось на всі питання дамо відповідь. Okay, so the 5 questions of ABA. So who learns from ABA? And to put it simply, everyone learns from ABA. All living organisms have the capacity to learn from applied behavior analysis. Usually our focus in therapy are children and individuals with developmental disabilities and most commonly individuals with autism or other related neurodevelopmental disabilities. Отож, перше запитання – хто? Так, тобто, хто може навчатися за допомогою АВА-терапії? І відповідь буде, що всі можуть навчатися, всі живі організми. Тобто, це здатність навчатися. І, зокрема, АВА-терапія ставить в фокус дітей та осіб, що мають розлади, пов'язані з розвитком, зокрема, аутизм та інші захворювання, пов'язані з поведінкою. Thank you.
So what does ABA teach specifically? So ABA teaches what we call socially significant skills. And socially significant skills are all of the skills, abilities that we have as neurotypical individuals that allow us to function on an independent basis every day. So every day I have the ability to independently get up in the morning and care for myself to get ready for my day. I am able to go to school or go to work and manage my daily schedule on my own without support. I am able to identify when I have individuals in my life that are meaningful and create and maintain relationships with those people. And then I am also able to function every day and maintain a healthy lifestyle for myself. And those are all different types of socially significant skills that could be considered daily living, social interaction, and communication with others. Отож, друге запитання. Що вчить АВА-терапія? Безперечно, це важливі соціальні навики, які є важливими для щоденного життя. Це різні навички, це наші здатності, які допомагають нам щоденно повноцінно функціонувати. Вони також допомагають нам, власне, вставати, готуватися до робочого дня, турбуватися про себе, іти в школу, іти на роботу, слідкувати за розпорядком дня, за розкладом. Також визначати людей, які відіграють важливе значення в нашому житті, і підтримувати з ними стосунки. І, тобто, зокрема, це повноцінно функціонувати, вести самостійне життя, вести здоровий спосіб життя. Отож, це всі ці щоденні навички, які допомагають нам соціалізуватися і комунікувати один з одним. Great. So where does ABA occur? So ABA can happen anywhere. We provide ABA services in multiple settings. Typically, that might be in the community, clinical settings, the home, and also school. ABA therapy is meant to work with individuals on a natural daily schedule, a natural daily routine, meaning that the therapist that comes to work with the individual is there to take their everyday lives and provide opportunities for that individual to be more successful in the most natural way possible. So if mom says that, hey, I need help at the grocery store because my client or my child it has a really difficult time when we go into the grocery store, then me as the ABA therapist am going to accompany the family to the grocery store with the child to show the individual the best way to use their skills in that setting and teach the parents how they can be proactive and use the skills that I'm teaching them as well so that they have more success in that setting too. Отож, далі запитання, де відбувається АВА-терапія? І відповідь всюди, у будь-якому середовищі. Зокрема, їх є дуже багато різних середовищ. Тобто вони можуть відбуватися, саме навчання безпосередньо може відбуватися як і у спільноті, так в суспільстві, так і в клініці, може відбуватися вдома, а може відбуватися і також в рамках школи. Отож, тобто це навички, над якими ми працюємо кожного дня. І дуже важливо, що це природній спосіб навчатися, і воно, власне, ми здобуваємо навички, які допомагають нам виконувати щоденні рутинні завдання, які необхідні, власне, для життя. І ці навички також допомагають людям ставати успішними і користуватися можливостями, які є в них в житті. Отож, власне, як
як, тобто де це відбувається, як. До прикладу, мама, наприклад, може поскаржитися і сказати, от мені потрібна допомога, оскільки я не можу зі своєю дитиною піти в магазин. Тоді я, як поведінковий терапевт, піду з нею в магазин, власне, подивлюся, як поводить себе дитина, і спробую її навчити таких навичок, аби мама могла ходити з дитиною в магазин. Тобто не лише буду дитину вчити, а також допоможу батькам, власне, як вони можуть працювати з дитиною, аби можна було спокійно перебувати в магазині. Thank you. Number 4 is why. So why do we use applied behavior analysis? We use ABA most specifically to teach individuals with developmental disabilities, because what we found in research is that ABA is the most effective treatment to teach individuals with developmental disabilities how to develop those socially significant skills that I mentioned earlier. ABA is a highly effective use of learning strategies. And when paired in the natural environment, we are able to teach individuals and have them be successful for extended periods of time. We have long-lasting effects of the therapeutic teaching strategies for individuals with developmental disabilities. Отож, далі чому, власне, ми звертаємося до АВА-терапії? Оскільки АВА-терапія, власне, допомагає вчити осіб з розладами розвитку. І, зокрема, дослідження показують, що АВА-терапія є дуже ефективна і допомагає опанувати соціально важливі навички. І, власне, є певні методи, певні техніки і навчальні стратегії, які можна застосувати в природньому середовищі чи в шкільному середовищі, і, власне, навчати осіб ключових оцих соціально важливих навичок. І, власне, дослідження також показують, що АВА-терапія, вона показує дуже хороший результат на перспективу і має такий довготривалий ефект. Тобто це не навички на один день, а навички, якими особи зможуть користуватися ще дуже-дуже довго. Great. And lastly, how? So how does ABA work? Well, ABA is a learning theory. And what we've identified is that ABA identifies for individuals, specifically, living organisms. We learn through interactions with our environment. And ABA is what we would call a branch of environmental psychology, in that it identifies that learning patterns are formed and maintained over a lifetime based on the environmental factors of reinforcement and punishment and what's called extinction. And so we learn very quickly by how we interact on our daily lives through our learning histories with our environment. Отож, останнє запитання. Як саме працює АВА-терапія? АВА-терапія – це така своєрідна теорія навчання. І, власне, АВА-терапія допомагає навчати осіб і всіх живі організми за допомогою взаємозв'язку з навколишнім середовищем. Тобто це навчання, яке відбувається в середовищі, і, відповідно, потрібна взаємодія з цим середовищем, аби досягти ефективного результату. АВА-терапія – це, власне, є підвидом поведінкової психології, і, власне, в рамках цієї терапії, теорії, розвинуті навчальні теорії і певні форми, які допомагають досягти хороших результатів. І вони, власне, працюють на таких ключових засадах, як, власне, підкріплення, як покарання і викорінення. Тобто, знову ж таки, ми навчаємося всіх навичок необхідних
соціально важливих навичок, які нам необхідні в повсякденному житті, аби досягнути успіху. І це все відбувається в звичайному навколишньому середовищі. Thank you. So next I'm going to go into some more details about who learns from applied behavior analysis and what some of those applications are. А далі ми з вами більш детально підемо до кожного питання і детальніше проаналізуємо. І, зокрема, власне, почнемо з цього питання «Хто?». І, власне, хто вчиться від АВА-терапії? So who learns from ABA? ABA is a really exciting type of learning theory because everyone you know uses ABA on a daily basis with how you interact with people and with your environment. So you, your family, your friends, your coworkers, everyone learns through the principles of applied behavior analysis. And you'll continue to learn through ABA throughout your entire life. Behavior analytic principles work in a way to change many forms of behavior and with many different types of individuals. Отож, так, хто ж вчиться? Як я вже казала, вчаться всі живі організми, оскільки це є дуже цікава, дуже захоплююча теорія, тобто це тип методу навчання, який базується на взаємодії з людьми, з навколишнім середовищем. Зокрема, так, це ваша взаємодія з вашою сім'єю, з вашими колегами по роботі, з вашими друзями. І, власне, ми всі вчимося протягом цілого нашого життя. І, власне, АВА-терапія також допомагає змінювати всі форми поведінки на будь-якому етапі життя. So ABA is an applied science of learning, and therefore what that means is that ABA can be applied to anyone, all living organisms, as I mentioned before. So for example, if we take a look at this first picture, we have a nice room of people exercising. And so if you are dieting or exercising, you might be naturally reinforced to keep up with your new exercise and healthy eating schedule because simply it feels good to you, right? So feeling good is a form of reinforcement. It's reinforcing and therefore it will increase your behavior to exercise, diet, and eat healthy. Отож, АВА-терапія, тобто це прикладна наука навчання, власне, яку можна застосувати до всіх. Зокрема, візьмемо приклад цієї фотографії, яка є на слайді. Так, тут у нас є зал, група людей, які займаються спортом. І, власне, люди, які займаються спортом, так, вони себе добре почувають. І оце відчуття доброго самопочуття і є таким своєрідним природнім підкріпленням, яке можна використовувати у будь-якому контексті. So one thing I'll say before we move on is you've heard me say the word reinforcement a couple times already in this presentation. You're going to hear a lot of this word, so I hope you don't get too sick of it. Отож, ви вже чули, що я говорила слово «підкріплення». Я, власне, його неодноразово сьогодні повторюватиму і сподіваюся, що ви від нього не втомитеся. All right, so moving on. So more of who learns from ABA. So another example of a time when you might see ABA is in business. Have you ever heard of organizational behavior management? And if you haven't, don't worry, not many people have, but it is a form of applied behavior analysis, and it's one of the largest industries in applied behavior analysis in the United States. Отож, продовжимо ще власне, з'ясовувати, хто ще власне, отримує користь від АВА-терапії. Зокрема, це
власне, середовище бізнесу. Можливо, ви вже чули про менеджмент поведінки організацій, можливо, ні. Але зараз це дуже-дуже популярна теорія і дуже популярні методи і підходи, зокрема, в Америці. Так, і, власне, навіть в бізнесі АВА-терапія також є корисною, оскільки з неї можна також почерпати багато навичок і багато вчитися в цьому контексті. So organizational business management is built on the same science and principles as the clinically based applied behavior analysis. In business, managers will want to change the behavior of their employees by manipulating the environment that they work in. Отож, власне, менеджмент організації бізнесу, так, вони використовують і застосовують ті самі принципи і методи, які застосовують у клінічному середовищі, так, в лікарнях і на консультаціях, власне, принципи поведінкового аналізу. І, власне, використовуючи цей поведінковий аналіз і методи АВА-терапії, власне, бізнес намагається змінити і адаптувати трішки поведінку своїх працівників. So in ABA, excuse me, what we say is behavior is contingent on the environment. If contingent is a new term for you, try to keep that word in the back of your mind. Contingent means that behavior will change depending on specific certain circumstances. So just like reinforcement, we'll use the term contingent fairly often throughout this webinar. Отож, власне, АВА-терапія, так, і поведінка. Поведінка дуже часто залежить від навколишнього середовища. І, власне, слово «залежний», можна сказати, синонім до «змінний», він буде також сьогодні часто зустрічатися в презентації, так само, як і слово «підкріплення», оскільки так від навколишнього середовища залежить наша поведінка, і наша поведінка змінюється відповідно до умов середовища. So if managers are wanting to increase the job satisfaction of their employees so that they can retain employees and thus eliminate the cost of training new people or new hires, they might add reinforcers such as money incentives. Отож, власне, якщо керівництво компанії, вони хочуть підвищити рівень задоволення роботою своїх працівників, вони будуть спробувати утримувати своїх працівників. І, зокрема, вони за рахунок цього заощадять кошти. Але як це можна зробити? До прикладу, застосувавши ще якісь стимули, якісь підкріплення. До прикладу, у сфері бізнесу і контексті роботи це може бути підняття зарплат, тобто гроші. Great. So lastly, here in the United States, our work and our business models might be set up slightly different. So each company that you work for might have different types of work incentives. And so there are some what we call technology companies that are down in California, in Silicon Valley. They might have different types of work incentives, such as providing massages, mentor programs, special food trucks during lunch, and even on-campus daycare for their employees' children, all with the goal to increase the productivity during the day and organizational effectiveness. Those would all be considered different types of incentives for their employees to have more productive work days. Отож, в Америці, власне, в сфері бізнесу і в сфері працевлаштування є різні моделі. І, зокрема, в цих різних моделях, звичайно, працюють різні, власне, стимули, різні типи заохочень. Зокрема, наприклад, в таких технічних компаніях, технологічних компаніях, які зосереджені, власне, в Каліфорнії, у Кремнієвій долині, є дуже багато різних оцих робочих заохочень. Наприклад, це може бути масаж,
стаж, це можуть бути, власне, програми з менторства, це можуть бути, власне, різні плани харчування, це також навіть може бути дитячий садочок для дітей. І всі ці заохочення існують для того, аби підвищити, власне, роботоздатність і, власне, працездатність своїх працівників і зекономити їм час, і заохотити їх до роботи. Great. So moving on. Next is the school environment. Ідемо далі, і наступний пункт – це, власне, середовище школи та класу. So our example here is we might talk about what ABA could possibly look like in the school or classroom. Отож, далі будемо говорити з вами про АВА-терапію і, власне, які методи, які принципи можна застосувати в школі та безпосередньо в класі. So if we think back to a time when you may have been learning in a classroom, whether that had been when you were in grade school or when you were in the university, if you think back to how you were learning during that time. Отож, давайте згадаємо, як ми з вами вчилися. Тобто згадайте себе в школі, в старших класах, чи в початкових класах, чи згадайте себе в університеті. І подумайте про те, як саме ви навчалися, як ви вивчали матеріал. So if you think about learning in the classroom environment and you think about, well, what kind of incentives are in place for me in that environment, there are lots of different incentives that are built in to learning environments. So you might engage in a number of what we would call school behaviors, such as following instructions, listening to the teachers, attending to the content in a textbook, for a number of reinforcing reasons, such as one, you might just simply enjoy learning. You might want to get a degree or a certificate, or you might be working towards earning a good grade at the end of your class. Отож, так, повертаючись до, власне, академічного, до аудиторного середовища. І, власне, в школі, в класі, в аудиторії є дуже багато також ось цих зацікавлень, різних видів зацікавленості і стимулів, які можна застосувати. Зокрема, так, аби ми, власне, хотіли слухати вчителя чи викладача, виконувати інструкції, виконувати вказівки, власне, вчитуватися в текст, вивчати матеріал. І в нас на це може бути зовсім різні причини і різні мотивації. До прикладу, можливо, нам просто подобається вчитися, подобається навчатись, можливо, ми хочемо здобути якийсь певний науковий ступінь, а можливо, ми хочемо просто отримати хороший бал в кінці семестру. Great. And so if we move on to our last section of who learns from applied behavior analysis, we're going to move on to animal training. І отож ще останній аспект. Хто може навчатися за допомогою АВА-терапії? І тут ми бачимо на слайді, що це навіть тварини. So as I mentioned earlier, all living organisms can learn from applied behavior analysis. And one of those groups of living organisms that tend to benefit very greatly from applied behavior analysis are animals. Very commonly we see ABA techniques are very commonly used when you are training, let's say, dogs, for example, who might be learning to work in a police academy. Or if you are training dogs for agility training. All of the different types of ABA-based techniques are used in the application to train animals. Typically, we might use
food-based treats as reinforcing your pet or the animal, because the treat they are going to be receiving allows them to learn that, oh, if I do something that I'm instructed to, I'll receive a treat and then I will do it again. So it's a very simple learning technique that we use with animals, but it's based on the same learning strategies used in applied behavior analysis. Отож, так, як я вже зазначала, що абсолютно всі живі організми можуть навчати за допомогою АВА-терапії. І, зокрема, тварини, так, вони піддаються дресури, і дуже добре на них можна застосовувати методи АВА-терапії. Зокрема, так, тварин навчають для використання поліції, також для домашнього використання, для допомоги старшим людям тварин також можна навчати. І, зокрема, тип підкріплення, який застосовується для тварин, він базується на їжі, тобто так, на якихось смаколиках, які ми даємо тварині, і тварина, власне, розуміє, що, ага, якщо я виконаю цю вказівку, то я отримаю смаколик, мене погодують. І, відповідно, це буде підкріплення, і тварина опанує ту чи іншу навику. Хоч, власне, це такий самий базовий приклад техніки, так, але вона працює і в інших контекстах АВА-терапії. So next we are going to move on to more information about what does ABA teach. І далі ми вже з вами більше поговоримо про що ж саме можна вивчити за допомогою АВА-терапії. So again, ABA is an evidence-based method used to examine and change behavior. It is a scientific application of learning principles to socially significant behaviors. Отож, АВА-терапія – це наукове застосування навчальних принципів до соціально важливої поведінки. Воно нам, власне, допомагає аналізувати поведінку та змінювати цю поведінку. So, in short, socially significant behaviors, again, are those that allow us to live independently and thus provide a higher quality of living. Some of those include self-help, such as dressing, washing hands, brushing teeth, ordering food at a restaurant. Отож, соціально важлива поведінка. Що ж це таке? Тобто це навички, які допомагають нам жити самостійно, які допомагають нам мати кращу якість життя. І це, наприклад, власне, це самодопомога, це здатність, наприклад, одягнутися, здатність почистити зуби, здатність помити руки. Another socially significant skill is communication. So for example, if I can label the action that someone is performing, I can request something. I can answer questions, and I can also ask questions, or I can comment. Також ще одним прикладом соціально важливої поведінки безпосередньо є комунікація. Тобто це здатність називати речі, називати певні дії, наприклад, просити щось, задавати запитання, давати відповідь на запитання, комунікувати з людьми. So another are play skills. So some examples of that are taking turns during play, sharing my toys, reaching a common goal within a game and working in a group. Ще одним прикладом – це безпосередньо гра, тобто навички гри. У грі так, ми вчимося робити щось по черзі, ми ділимося нашими іграшками, а також ми працюємо разом, аби досягти спільної мети. Self-management is another skill area, such as self-regulating, keeping a schedule, and reinforcing myself for maintaining independence. Також це самостійність, тобто такий менеджмент, навичка менеджменту і організації самого себе. Тобто це здатність слідкувати і дотримуватися певного графіку, розкладу, який для себе встановили, і відповідно підкріплювати цю рутину.
Motor functioning is another socially significant skill, and motor functioning might include walking, catching or kicking a ball, writing, and feeding using utensils. І ще одним з соціально важливих елементів поведінки – це є моторика. Тобто, що ж таке моторика? Вона нам допомагає ходити, вона допомагає нам ловити м'яч, допомагає нам копати цей м'яч, допомагає писати, а також допомагає нам їсти за допомогою приборів. And then lastly, vocational skills. These are skills that include applying for a job, creating my resume, and then also participating in on-site job training. І останній елемент соціально важливої поведінки – це, власне, професійно-технічні навички, які можуть включати, власне, здатність і вміння подавати заявку на роботу, вміння складати резюме і вміння проходити випробувальний термін. So the skills that we teach each individual completely depend on the skills that that specific person needs. Not all individuals will participate in the same type of program because ABA is meant to be individualized. Each person is different, and that means that they have unique needs. What might be socially significant for one person might not be socially significant for another. Any behavior targeted for change must directly or indirectly benefit that person. So for example, if there's a client's, if the client's Velcro shoes, if they have small motor deficits, and the family does not plan to buy the child shoes that tie with shoelaces, then it might not be socially significant for that child to learn how to tie their shoes if the family does not feel it necessary for their child to learn that specific skill. There is, I'm sure, a series of questions that you will want to ask when you're evaluating socially significant behaviors to potentially target during each client's session. Отож, що хочу наголосити, що АВА-терапія, вона, власне, є індивідуальною, і вона обов'язково застосовувати індивідуальний підхід, оскільки ми маємо навчати навичок, які необхідні конкретній особі, конкретному індивідууму. І, власне, програма навчання також залежить від навичок, якими вже володіє особа. Потрібно також враховувати потреби конкретної людини, конкретної дитини, оскільки кожна людина, кожна особа має індивідуальні потреби. І, зокрема, що вважається соціально важливим для однієї людини, може не бути соціально важливим для іншої людини. До прикладу, якщо сім'я має дитину, і дитина має проблеми з моторикою, і якщо сім'я не вважає за потрібне купувати дитині взуття, яке вимагатиме зашнуровування, так, яке матиме шнурівки, і, відповідно, дитина буде змушена, щоб взутися, зашнурувати ці шнурівки. Якщо сім'я не буде купувати такого взуття, тоді, власне, ця навичка не є пріоритетною для дитини, і, відповідно, ми будемо навчати її інакших навичок, які, власне, важливі і необхідні конкретно для індивідуальних потреб цієї сім'ї чи цієї особи. І я впевнена, що у вас буде дуже-дуже багато запитань, власне, коли ми будемо говорити про, власне, оцінювання соціально важливих потреб в індивідуальному порядку. Okay. So next we're going to talk more about where does ABA occur. Далі з вами поговоримо, а де ж відбувається навчання АВА-терапією, тобто за яких обставин. So there are key components to consider when examining where behavior change occurs. We have three that we're going to mention today. So the clinical versus natural environments,
functionally equivalent, and then also involving parents and caregivers. Отож, де ж відбувається АВА-терапія? Так, є декілька ключових елементів, і ми з вами сьогодні розглянемо 3 з них. Тобто, так, де відбувається? Власне, потрібно звертати увагу, де саме відбувається зміна поведінки. І це може трапитися в таких 3 середовищах. Тобто, це може бути клінічне чи природнє середовище. Варто також зважати на функціональний еквівалент поведінки, а також варто зважати на залучення батьків та вихователів чи вчителів в процес АВА-терапії. So first, the clinical versus the natural environment. The purpose of the clinical environment is to have children practice skills in a safe and controlled setting. The clinical environment is good for teaching new skills or skills with fluency deficits. And our ultimate goal is to embed within the child's natural environment to help skills generalize to the child's natural setting when they come in contact with those skills in their everyday life. Отож, перше, власне, клінічне і природнє середовище, тобто власне, як це відбувається. Власне, навчання в клінічному середовищі, воно дуже допомагає і корисним є, оскільки воно створює певне безпечне і контрольоване середовище, де дитина може навчатись. І, зокрема, це середовище дуже добре для навчання нових навичок, власне, для тих навичок, яких бракує людині. І поступово ось ці навички, які вивчаються в клінічному середовищі, їх поступово переносять на природнє середовище. Власне, ми допомагаємо дитині навчитись узагальнювати ці навички, аби дитина змогла їх використовувати в інших схожих середовищах вже в щоденній рутині, в щоденному своєму повсякденному житті. So next, functionally equivalent means functional replacement behaviors for what we call maladaptive behaviors. So a functional replacement behavior, what that does is it determines why the person is engaging in undesirable or maladaptive behavior. And the replacement is there to teach an alternative, a behavior that is appropriate, that serves the same function of the inappropriate behavior. So for example, if a child is crying in the kitchen to indicate they are hungry and want a snack, instead of having them cry, we can teach them to appropriately ask for a snack instead of crying. Отож, наступний елемент – це функціональний еквівалент. Що ж таке функціональний еквівалент? Що ж це означає? Це, власне, заміна однієї поведінки, тобто такої несприятливої, поганої поведінки на іншу, на соціально прийняту поведінку. І, перш за все, власне, працюючи з функціональним еквівалентом, потрібно розібратися, чому дитина так себе поводить, тобто, що спричиняє цю погану поведінку. І далі, розібравшися з причинами, чому відбувається погана поведінка, ми намагаємось навчити дитину альтернативного способу поведінки. Тобто, власне, ця поведінка виконуватиме ту саму функцію, дитина досягатиме тієї мети, яку вона хоче, проте використовуючи, власне, соціально прийняту добру поведінку. Ось наведу вам приклад. Якщо дитина, наприклад, на кухні плаче, оскільки хоче їсти, просто вимагає їжу, так, то можна навчити, що не потрібно плакати, так, і що можна просто попросити їсти. Аби, власне, отримати цей снек, аби отримати якийсь смаколик, не обов'язково плакати, можна просто попросити. І це є прикладом функціонального еквіваленту. Great. And so lastly is individual and family
caretakers are involved in the treatment. So consistency and repetition is key to the success of behavior change. We want parents and caregivers to utilize the same techniques and strategies that our therapists use in session. Отож, останній елемент – це залучення батьків та вихователів, так, асистентів, оскільки дуже важливо для успіху АВА-терапії, дуже важлива послідовність і повторення. Вони допомагають, власне, успішно засвоїти бажану поведінку. І дуже важливо, власне, щоб батьки та вихователі, вони застосовували ті самі техніки, ті самі підходи, які застосовуються при навчанні АВА-терапії. All right. So moving on, we're going to talk more about why. Why do we use ABA? Отож, ідемо далі і знову ж таки, власне, детальніше проаналізуємо, для чого, чому ми використовуємо АВА-терапію. Okay, so why has applied behavior analysis been identified as the treatment of choice for those affected by autism spectrum disorder? Well, there are decades of research in the field of ABA, and that has supported it as an effective tool for teaching individuals on the spectrum. Власне, для чого так використовуємо АВА-терапію? Власне, АВА-терапія допомагає навчати вибору, тобто дає вибір. І, власне, науково доведено, що прикладний аналіз поведінки, тобто АВА-терапія, вона є надзвичайно ефективною для навчання осіб з розладами спектру аутизму. So the research continues to show ABA as effective in meeting two major objectives, and those are behavior reduction and skill acquisition. І, власне, чимало досліджень показує, що АВА-терапія допомагає досягнути двох головних цілей. Перше – це зменшення певної поведінки, а також набуття нових навичок. So behavior reduction objectives and goals aim to reduce maladaptive behaviors, such as hitting other people, running into the street, hurting themselves, tantruming, and any other behaviors that could cause physical, emotional, or social harm. So once maladaptive behaviors are identified, this information helps us create what we call a behavior intervention plan. Власне, зменшення поведінки, так? Яку поведінку ми хочемо зменшити? Тобто ту, яку є небажана, якась певна погана поведінка. До прикладу, це коли дитина чи особа б'є когось іншого, чи завдає шкоди собі, бігає без причин по вулиці, має певні якісь перепади настрою, певні якісь фізичні, емоційні чи соціальні негаразди, і, власне, завдає фізичної, емоційної чи соціальної шкоди. І, власне, дуже важливо, перш за все, визначити, ідентифікувати цю небажану поведінку, і вона нам допомагає розробити план поведінкової інтервенції. And next, and skill acquisition objectives and goals aim to teach the individual functional or socially significant skills. The skills we aim to teach help the individual become a contributing member of society and be able to live as independently as possible. І, власне, які ж є цілі і яка є мета набуття нових навичок. Так, нові навички, вони допомагають нам засвоїти, власне, здібності і отримати інструменти, які допоможуть нам розвинути соціально важливу поведінку, соціально важливі навички. І, власне, завдяки яким цим навичкам ми зможемо стати повноцінними членами суспільства і приносити користь суспільству. Okay, so next we're going to move on to how does ABA work? А далі перейдемо до того, як же працює АВА-терапія.
So behavior change is contingent, again, on the changes in the environment, and those two are antecedents and consequences. Отож, власне, зміна поведінки, вона, власне, залежить від змін у навколишньому середовищі. І завжди є якісь певні передумови і є наслідки. So as humans, we innately learn by actively engaging in our environment. We put ourselves in the middle of everyday action, right? So when you were a baby, you might go up to your mom and hit her for attention or to get a toy. So she can either tell us to instead tap her nicely on the shoulder. And we learn to ask in a different way so she can give us the toy. And we learn that hitting will not get us a toy any longer. Отож, ми вчимося, ми всі люди, і ми взаємодіємо один з одним, і ми активно, власне, приймаємо участь в житті, так? І, наприклад, посередині якоїсь дії є якась поведінка, і ми себе кидаємо в цю поведінку, і далі до неї пристосовуємось. Ось, до прикладу, візьмемо ситуацію з мамою та дитиною. Дитина може підійти до мами, наприклад, вдарити її, оскільки хоче уваги, або хоче іграшку. Але натомість так є альтернативна поведінка, тобто можна маму легенько по плечі постукати і попросити, власне, цю іграшку. І таким чином дитина зрозуміє, що можна, є альтернативні способи, як можна отримати іграшку, і що когось бити більше не працює. So often, children with autism may not put themselves in the middle of the action, right? As a typical child may do when they are in an environment with other children, with their peers. So because they might not be in the middle of a large group of children, they will not have the same opportunities to learn those socially significant skills as their typical peers may have the opportunity for. This is why it's so important for us to use the principles of ABA to help children with autism get into the action of being in a group of their peers and engage with their environment. We do this by changing their environment to fit their needs and their specific wants. Отож, дітки з аутизмом, вони не завжди вміють себе правильно поводити, коли їм потрібно долучитись безпосередньо до дії, яка вже триває. І чому так відбувається? Оскільки дуже часто вони не мають змоги і доступу до групи однолітків, і вони в порівнянні зі своїми однолітками, які типово розвиваються, мають менше розвинутих соціально важливих навичок. І, власне, АВА-терапія може допомогти їм навчитися, як правильно долучатися до якоїсь дії, яка вже відбувається, як правильно долучатися до групи дітей, які вже над чимось працюють, як правильно взаємодіяти з навколишнім середовищем, тобто як змінювати свою поведінку, аби пристосуватися до цього навколишнього середовища. So in ABA, we break down the environment into two parts, two concepts. The first part is what happens before a behavior. And the second part is what happens after the behavior. We refer to things that occur before the behavior as an antecedent, and the events that happen after a behavior as consequences. So we can change behavior through the process of observing and changing, manipulating the antecedents and the consequences to change how our clients respond to their environment. So for example, during playtime, you might put all of the toys in one area next to you, and then your client would not be able to access the toys unless he or she engages with you by asking or requesting to play with the toys. So essentially,
in order to change behavior, we need to make changes to the environment, and behavior change is contingent on changes in the environment. Отож, власне, АВА-терапія базується на таких двох аспектах, тобто її можна розбити на таких два елементи. Перше – це те, що відбувається до того, як відбувається оця певна поведінка, і відбувається після того, тобто після вже поведінки. Власне, поведінка чи власне, елементи ситуації, яка відбувається до небажаної поведінки, називається антецедентом, тобто передумовою. А те, що відбувається після, це вже є наслідок, результат. І, відповідно, АВА-терапія допомагає змінити цю поведінку. Але ж як це відбувається? Тобто ми спостерігаємо і далі за допомогою певних маніпуляцій ми змінюємо те, як дитина, як наш клієнт власне, реагує на це навколишнє середовище. До прикладу, наприклад, є у вас клієнт, дитина, і ви можете всі іграшки покласти біля себе. Але таким способом, щоб дитина ніяк не могла взяти їх самостійно. І щоб взяти, власне, отримати іграшку, дитині потрібно підійти до вас і попросити, власне, цю іграшку, щоб можна було з нею побавитись. І таким чином ми змінюємо середовище і, відповідно, допомагаємо дитині змінити поведінку, оскільки поведінка змінюється і вона залежить від змін у навколишньому середовищі. Wonderful. Well, next we're going to move on to what we call fundamental behavior concepts. А далі з вами поговоримо про ключові концепти поведінки. So fundamental behavior concepts, there are 3 items that we're going to touch on today. Behaviors are learned, behaviors are functional, and appropriate alternatives can be taught. Отож, сьогодні з вами ми поговоримо про таких 3 головні концепції поведінки. Тобто так, що це поведінка – це те, чого можна навчитись. Поведінка, вона є функціональною, а також можна навчити людину відповідним альтернативним способам поведінки. So ABA goes off the premise that behaviors are learned. For example, in ABA, we might look at a behavior such as a child running around the house and explain that this behavior in terms of how it was learned. So for example, the child has learned to run around to get the adult's attention, or the child has learned to run around the house to avoid doing chores, for example. ABA also goes off the premise that behaviors are learned through interactions with the environment. So the child may run around the house because in the past, that behavior resulted in getting out of completing chores, or running around the house may have resulted in the past of them getting attention from their mom. So in both examples, the running around behavior is being reinforced based on the consequences occurring in the environment. And remember, consequences are just simply events that occur after the behavior that have the power to strengthen that behavior. Отож, власне, АВА-терапія базується на певних принципах. І, власне, згідно АВА-терапії, власне, поведінки можна навчитись, так, як ми з вами говорили. І приклад. Наприклад, дитина бігає
навчилася бігати по будинку. І, власне, АВА-терапія пояснює, чому так сталося. Тобто дитина може бігати по будинку і для того, щоб привернути увагу батьків, або ж може бігати по будинку, аби, власне, уникнути виконання певних домашніх обов'язків. Також, власне, АВА-терапія аналізує результат, наслідки. Тобто АВА-терапія також знає, що власне, людина вчиться через взаємодію з середовищем. І, власне, от через цей біг дитина розуміє, ага, ось я бігала, і мені вдалося уникнути виконання домашніх обов'язків. Тобто, як результат, мені не потрібно прибирати. Чи, ага, я бігала по будинку, і я отримала увагу від батьків, тобто я маю цей результат. І, власне, взаємодія з середовищем також допомагає отримувати ось це підкріплення. І підкріплення, власне, певна поведінка, так, чи це можуть бути певні події, які допомагають переконатися, що та чи інша поведінка допомагає отримати певного результату. Тобто підкріплення дає нам результат якоїсь бажаної чи небажаної поведінки, якщо ми допомагаємо дитині засвоїти її. Thank you. So the second premise of ABA is that behaviors are functional. Behaviors serve a purpose. There is a reason for why we behave the way that we do. A child that tantrums may engage in this behavior because in the past, tantruming may have resulted in getting access to a preferred item. So the tantrum behavior helped the child meet the need of getting access to desired items. Or a child that hits his parent may engage in aggressive behaviors because in the past, hitting resulted in not having to clean up his room. So engaging in aggressive behavior successfully allowed the child to get out of cleaning his room. Отож, АВА-терапія ще має одну концепцію, як ми вже з вами говорили, це те, що поведінка є функціональною. Тобто, що ж це означає? Що поведінка виконує певну мету, має свою мету. Оскільки ми поводимося певним чином, аби чогось досягнути. І якщо взяти, за приклад, капризи дитини, ось чому дитина може капризувати. Якщо розібратись, то можна зрозуміти, що, наприклад, в минулому, коли дитина капризувала, їй це допомогло отримати річ, яку вона так хотіла. Відповідно, це задовільнило потреби дитини. Ще один приклад, що якщо дитина, наприклад, вдарила мама або тата, і, відповідно, ця агресивна поведінка допомогла дитині уникнути якихось дій. Ось, можливо, дитині власне, вдалося уникнути прибирання своєї кімнати, і дитина це запам'ятала. Thank you. So, therefore, if behaviors are learned and are functional, then we can teach appropriate alternative behaviors to replace the inappropriate and maladaptive behaviors. Отож, так, якщо виходити з точки зору, що поведінку можна засвоїти, можна поведінки навчитися, і з концепції, що поведінка є функціональною, то можна зробити висновок, що можна навчити дитину чи особу відповідним альтернативам, тобто замінити погану поведінкою доброю. So an example that many of you, I'm sure, are very familiar with, when babies are born, their form of communication is to cry. And so babies cry to indicate that they are hungry, that they are tired, or that they need a diaper change. And the crying behavior is reinforced because it results in positive consequences for them. That might be mom or dad bringing the baby a bottle, putting on a fresh diaper, or rocking them to sleep. So crying becomes a functional way for babies to get their basic needs met.
As the baby grows and develops into a toddler, they learn more sophisticated ways to get those same basic needs met. When a young child is hungry, they might point to a snack they want or simply tell their parent what they want to eat. If the child cries, the parent might say, "Tell me what you want," and prompt the child to use more appropriate forms of communication, like pointing or giving a vocal response. So crying is no longer a functional way for the toddler to communicate their wants and needs as they learn those more sophisticated skills. Отож, всі ми знайомі з прикладом, коли дитина народжується. Так, як дитина, яка щойно народилася, комунікує зі світом. Дитина плаче, так, і через плач, власне, дитина сигналізує, що я хочу їсти, я втомилася, мені потрібно замінити підгузник. І таким чином дитина запам'ятовує, що плач – це така своєрідна форма підсилення і, власне, допомагає отримати позитивного результату, допомагає досягнути своєї мети, отримати те, що я хочу. І, зокрема, так, батько чи матір чує, як дитина плаче, і зразу біжать до дитини, і можуть дати чи іграшку, чи заколихати, чи, наприклад, дати їсти, чи замінити підгузник. І таким чином дитина задовільняє свою потребу. І далі, коли дитина стає трішки старшою, зростає, то діти вже вчаться більш таких вишуканих методів задоволення своїх потреб. Тобто дитину можна навчити показувати на щось, коли є якась потреба отримати певну річ, або сказати. І, наприклад, якщо дитина плаче, так, то можна, власне, зупинити і запитати, а що ти хочеш? І в цей момент, власне, навчити дитину альтернативного способу поведінки. Тобто навчити дитину показувати на предмет чи річ, яку дитина хоче отримувати, або озвучити голосом те, що хочеш отримати. І, відповідно, дитина засвоює урок, що аби отримати якусь певну річ, не обов'язково плакати, а можна просто показати або попросити. Thank you. So next we're going to move on to the concept of reinforcement. А далі з вами проговоримо про, власне, концепцію цього підсилення, підкріплення. So reinforcement is a consequence of behavior. And if you remember from before, consequence means an event that follows behavior. Отож, підсилення, підкріплення – це, власне, певний наслідок поведінки. І якщо ви пам'ятаєте, то так, власне, наслідок – це є подія, яка є результатом певної поведінки. So this chart illustrates the definition of reinforcement and how it increases behavior. If you look at the top of the heading, you will see a plus symbol and a minus symbol. The plus symbol means that a stimulus is added to the environment to increase behavior, while the minus symbol means a stimulus is removed from the environment to increase behavior. Отож, на цьому слайді в нас є така своєрідна схемка підсилення поведінки. Так? Власне, є два блоки, і в нас є плюсик і є мінус. Плюс означає, що ми додаємо певний стимул, певне підсилення, певну мотивацію, аби збільшити бажану поведінку. А мінус означає, що ми забираємо щось з навколишнього середовища, тобто забираємо для того, щоб також збільшити певну кількість однієї поведінки. Thank you. So some examples of something being added to the environment might include cheering when a soccer player scores a goal, or receiving tickets after the client looks at the therapist while singing a song. Both of these are stimuli. Cheering and tickles, while were not present prior to the behaviors,
But scoring a goal and eye contact are considered the behaviors that received reinforcement. And so they occurred after the behavior took place, essentially as a result of the behavior. Отож, наприклад, що ж таке підсилення це поведінки, оцей стимул, який ми додаємо. Наприклад, якщо є футбол, так, і хтось забив гол у грі, так, то можна поаплодувати, можна, власне, показати радість, і це буде своєрідним, власне, стимулом для дитини, додавання, мотивації. Якщо, наприклад, терапевт, він щось заспівав, можна дати якийсь стікер, так, чи квиточок дитині. Тобто це якісь такі нові елементи, які вводяться в поведінку дитини, яка допомагає підкріплювати бажану поведінку. Так, наприклад, забивання голу чи, власне, підтримання зорового контакту. Це все поведінка, яку потрібно підкріплювати, коли в нас є результат, який ми хочемо досягнути. Thank you. So additionally, for something to be considered positive reinforcement, the stimulus must also be desirable to the individual. So some examples of positive reinforcement, again, means that something is being added to the environment. It has to be valuable and interesting to that person in order for them to be happy that they are receiving that stimuli. Отож, позитивне підкріплення, так, це щось, що людина прагне отримати, що дитина хоче отримати, це якийсь бажаний об'єкт. І позитивне підкріплення, так, це є ось цей бажаний об'єкт, який ми додаємо до середовища дитини. І цей об'єкт обов'язково має бути бажаним, цінним, цікавим і робити дитину чи особу щасливою. So I'll explain some examples of negative reinforcement, and then we will talk about the difference of positive and negative reinforcement in more detail next. І ще раз зараз вам розповім трішки про негативне підсилення, і згодом ми з вами поговоримо про різницю між цим позитивним і негативним підсиленням, і як, власне, їх застосовувати. So negative reinforcement, while it also increases the behavior, is used by removing an aversive stimulus from the environment to increase behavior. An example of that might be removing an aversive chore or task, such as homework or picking up cones after football practice in order to increase the behavior. Отож, власне, негативне підкріплення, яке застосовується для того, щоб збільшити певний тип поведінки. Власне, це коли ми забираємо з навколишнього середовища дитини чи особи певний дратівливий елемент, певний дратівливий фактор, аби збільшити бажану поведінку. Ось, до прикладу, ми дозволяємо дитині, забираємо, власне, обов'язок прибирати вдома, дозволяємо дитині не виконувати якесь завдання, тобто ми забираємо це завдання з навколишнього середовища дитини. Ми дозволяємо, наприклад, в школі не прибирати м'ячі чи футболки після гри у футбол. Тобто щось негативне підсилення – це щось, що ми забираємо з навколишнього середовища, яке не, і цей елемент має не подобатись, дратувати дитину. Okay, so next we're going to talk more about what is reinforcement. А далі з вами поговоримо про це, що ж таке підсилення чи підкріплення. So reinforcement is also known as a maintaining contingency because it is a contingency that not only strengthens behavior, but maintains the behavior as well. For example, and remember, we're going to talk about both positive and negative reinforcement. We are talking about increasing behavior.
And reinforcement is a consequence that increases the likelihood that the behavior will occur again under similar circumstances. So when Отож, підсилення. Підсилення ще ми також називаємо підтримкою ситуативності, так? Оскільки коли змінюється ситуація, змінюється навколишнє середовище, також змінюється поведінка. І, власне, додаючи якісь певні символи, певні дії, ми збільшуємо поведінку. Так, і це, власне, перегукується з позитивним і негативним підкріпленням, яке ми використовуємо для того, щоб збільшити поведінку бажану для суспільства, бажану для нас. І, власне, ця підтримка ситуативності, вона дуже залежить від результату. Тобто результат – це результат, власне, нам допомагає збільшити ймовірність повторювання поведінки за схожих обставин. Тобто, коли є якась бажана винагорода, бажаний результат, тоді дитина може і схильна поводити себе так, як від неї очікують. Let's see. So when we talk about positive reinforcement, there is a reinforcing stimulus being added as a consequence to increase behavior. Отож, коли ми говоримо про позитивне підкріплення, так, є певні позитивні стимули, позитивні підкріплення, які ми додаємо в середовище, аби отримати позитивну поведінку. So in order for a stimulus or something to be considered a reinforcer, it must have two factors. The first is it must follow the behavior, which means it's a consequence of behavior. And you must observe an increase in that behavior thereafter. Отож, щоб назвати якусь дію чи ситуацію підсиленням, цей стимул підсилення, він має відповідати двом факторам. Тобто, перше, це має бути певна поведінка, тобто, власне, наслідок, який допомагає нам отримати бажану поведінку. І друге, ми мусимо спостерігати збільшення цієї поведінки. So the first factor is that it must follow a behavior. Remember, it has to be a consequence. So to explain this factor, let's go through an example of a stimulus that follows a behavior. So a child is laying on the couch watching their favorite television show. Let's say the mom gets home from work and she says, "Come help me do the laundry. And if you do, I'll let you watch your favorite TV show." How likely do you think that child is to help mom do the laundry? Probably not very likely, because they already have access to their favorite TV show. Отож, власне, перший фактор, так, власне, підкріплення можна назвати щось, що відповідає певній поведінці. І наголошую, що підкріплення, підсилення має мати певний наслідок. І наведемо приклад. Уявімо ситуацію, що є дитина вдома собі сидить на дивані, дивиться улюблену телепередачу. І тут приходить мама додому і каже: ходи до мене, допоможеш мені з пранням чи ще щось по дому допомогти зробити. А після того я тобі дозволю подивитися твою улюблену телепередачу. І на вашу думку, як гадаєте, який є шанс, що дитина облишить перегляд телепередачі, аби піти і допомогти мамі? Мабуть, не зробить цього, оскільки дитина вже дивиться свою улюблену передачу, тому для чого їй іти і ще щось робити, аби досягти те, що в неї вже є. So because the child is already watching her favorite TV show, she's not going to have really a reward for getting up and helping her mom with laundry. Now, if mom had come in and her daughter was not watching television already, and mom had given her the instruction,
come help me with laundry, and then you can watch television, we'd have a really good example of a reinforcer. And the woman's daughter probably would have been very motivated to help her mom do laundry if she knew that she would receive watching television thereafter. А якщо, власне, як ми говорили, дитина, так, вона вже дивиться цю передачу, відповідно, для неї немає винагороди, і тому вона, скоріше за все, не піде і не допоможе матері. А якщо уявити інакшу ситуацію, наприклад, мама приходить додому, а її дочка не дивиться телебачення, не дивиться свою улюблену програму, і мама просить про допомогу і каже, так, ходи, допоможеш мені з пранням, а тоді подивися телевізор. І це буде дуже-дуже хорошим прикладом підсилення, оскільки дитина має мотивацію і має бажання піти щось зробити, аби отримати певну винагороду в кінці. So here's another example. What happens if a parent gives an instruction for their child to clean up his toys because it's time to go to school, but the child continues to play with their toys and leave out the mess? The parent might get frustrated and tell them, I will give you candy if you clean up. The child may agree, so the parent gives him the candy. He eats the candy and then cleans up his toys. Is this example of candy a reinforcer? Давайте ще одну ситуацію розберемо. От батьки і дитина. Дитина вдома бавиться іграшками і такий трішки безпорядок, але вже час збиратися в школу. І, наприклад, батько підходить до дитини і каже, будь ласка, прибери іграшки, щоб піти. Але дитина відмовляється, дитина хоче бавитись, продовжує бавитись і нікуди не планує йти. Тоді батько, наприклад, може сказати, якщо ти прибереш іграшки, тоді я тобі дам цукерку. І далі, відповідно, дитина прибере і отримує цукерку. Тож, як ви думаєте, яка це підтримка? So in that example, is the candy a reinforcer? No, it's not, because the parent gave the candy to the child before the desired behavior to clean up the toys. If the child had received the candy after they had cleaned up the toys, only then would it be considered a reinforcer and have the effect of responding to the instruction, which is the desired outcome. So remember, in order for reinforcers to be effective, they have to be a consequence. They have to follow the behavior, not come before. Отож, в ситуації, так, якщо батько дав дитині цукерку до того, як дитина зробила порядок з іграшками, тоді цукерка не вважається підсиленням, вона не є підсиленням. Але якщо батько дав дитині цукерку після того, як дитина зробила порядок з іграшками, лише в такому випадку це є підкріпленням поведінки, оскільки підкріплення, так, це є певний наслідок, якому передує поведінка. Тобто є певна поведінка, і після цієї поведінки є наслідок. От в даному випадку цукерка. І лише тоді, власне, цю цукерку можна назвати підкріпленням. Thank you. So the second factor in order for reinforcers to be effective, remember, is we have to observe an increase in behavior. So many times people say that they are reinforcing behavior, but that the individual's behavior is not improving. If this is the case, the behavior is not being reinforced appropriately.
І є другий фактор важливий, так, щоб назвати щось підкріпленням, підсиленням, має спостерігатися збільшення кількості бажаної поведінки. Тобто, якщо, наприклад, батьки спостерігають і кажуть, от я роблю підкріплення, але насправді поведінка дитини, бажана поведінка не збільшується, тоді це не є підкріпленням. Дуже важливо, щоб, власне, справді було досягнуто бажаного результату, тобто збільшення кількості позитивної поведінки. Thank you. So most times the stimulus they are using to try and use as a reinforcer is not motivating enough for the child to engage in the desired behavior. If you're having this problem, then you must try and find a stronger reinforcer. Many parents might say that they do not want to reinforce their child's behavior with artificial things, that they just want their child to listen when they give an instruction. However, parents don't just work for the sake of working or that they are motivated to work, right? We work as adults to earn money. Right, so all individuals work for some type of desirable outcome. And of course, there are good factors for why a child, yes, should listen to instruction, but if they are not, we have to show them a motivation, a reason to start following instruction. And providing a reinforcer is a very easy way to do that. Отож, якщо, власне, ми робимо це підсилення, але поведінка не збільшується, позитивна поведінка, ми не спостерігаємо бажаного результату, то це означає, що мотивація, цей стимул, який ми використовуємо, не є дієвим, він не є достатньо мотиваційним для нашої дитини. І, відповідно, потрібно знайти якийсь сильніший, цікавіший стимул, який допоможе нам зробити це підкріплення. І часом батьки говорять, я не хочу застосовувати ніяких додаткових штучних стимулів, я просто хочу, щоб дитина слухала та виконувала мої прохання. Але ж і ми всі дорослі також потребуємо мотивації. Так? Ми ходимо на роботу не просто так. Ми йдемо на роботу, аби заробляти гроші. Тобто всі організми живі, всі люди, вони працюють для того, щоб отримати якийсь бажаний результат для чогось. І, власне, якщо наше підсилення зараз не працює, потрібно задуматись і знайти якийсь елемент, який буде додавати більше мотивації. Тобто потрібно дитині показати цю мотивацію і знайти правильне підкріплення, аби, власне, дитина давала бажаний результат, тобто цю позитивну поведінку, яку ми очікуємо від дитини. Thank you. So now we're going to talk a little bit more about the differences between positive reinforcement and negative reinforcement. А далі з вами поговоримо про різницю між позитивним і негативним підкріпленням. So positive reinforcement, again, is when a stimulus is added to the environment and increases the likelihood that a behavior will change again under similar circumstances. Отож, позитивне підкріплення – це додавання стимулу, який є бажаний для дитини, аби збільшити поведінку. Власне, аби зросла ймовірність, що у схожих обставинах дитина змінить свою поведінку. For a positive reinforcer to be effective, we want to make sure that the item that's being used or the stimulus that's being used is desirable and valuable to the individual receiving the reinforcement. Отож, для того, щоб, власне, підкріплення було позитивним, потрібно потурбуватися, щоб річ чи, власне, стимул, який ми даємо дитині, щоб він був справді бажаним і щоб він був цінним і цікавим для дитини. And remember, if you choose a reinforcer, however, you're not seeing an increase in behavior,
you might want to think about changing the reinforcer you're using. It may not be motivating enough to change the behavior. And changing the reinforcer is a very common practice that you will likely participate in on a often basis. І пам'ятайте, якщо ви обрали певне підкріплення, а воно не дієве, ви не спостерігаєте збільшення бажаної поведінки, тоді обов'язково треба звернути увагу на цей тип підкріплення і знайти щось, що буде більше мотивувати. І, власне, зміна бажаного стимулу, бажаної речі, це буде такою типовою практикою, з якою ви зустрінетесь під час застосування позитивного підкріплення. So next we'll talk a little bit more about negative reinforcement. Так, а тепер трішки поговоримо про негативне підкріплення. So now that we have gone over positive reinforcement, we are going to take a look at negative reinforcement. Тож ми з вами трішки поговорили про позитивне підсилення, а тепер звернемо увагу детальніше на негативне підкріплення. Negative reinforcement is the response, contingent removal, or an aversive stimulus which increases the likelihood that the behavior will occur again under similar circumstances. Отож, негативне підсилення – це виключення якогось негативного стимулу, аби збільшити певну поведінку. Тобто ми щось забираємо з середовища людини. An important factor to keep in mind. Negative reinforcement is very commonly confused with punishment. It is not punishment. І ще один такий важливий фактор і нюанс, на який варто звернути увагу. Негативне підкріплення часто, власне, путають зі штрафуванням, з таким своєрідним покаранням, але, власне, негативне підкріплення – це не є штрафування. Negative reinforcement, what it does is, again, it strengthens behavior. Remember, it's going to increase the likelihood that that behavior is going to occur again in the future. And the difference is punishment decreases or weakens behavior. Власне, потрібно пам'ятати, що негативне підкріплення, воно підсилює поведінку, тобто воно підсилює ймовірність, що саме ця поведінка відбудеться ще раз у майбутньому, в той час як штрафування, воно навпаки забирає поведінку. So a simple application of negative reinforcement might be if my child has chores that they typically have to do at the end of their school day. Let's say my child comes home from school and sits down and immediately does their homework. I might want to reinforce them by saying, oh my goodness, I am so proud of you for coming home and doing your homework without me having to say anything to get you started. So I'm not going to ask you to wash the dishes after dinner time tonight. That is an example of negative reinforcement. Ось, як же можна застосувати оце негативне підкріплення? Ось простий спосіб. Наприклад, якщо мої діти не люблять робити, власне, якусь домашню роботу, не люблять допомагати по дому, і зазвичай вони це роблять після школи, ввечері. І як можна застосувати це негативне підкріплення? Коли діти приходять зі школи, і ви бачите, що ось діти чемно сіли і виконують домашнє завдання, тобто виконують уроки, можна підійти до дітей і сказати: о, я так вами пишаюся, які ж ви молодці в мене, вже ви робите уроки і навіть не чекали, щоб я вас попросила про те, щоб ви нарешті пішли і робили уроки. Ви такі молодці, тому сьогодні давайте ви не будете мити посуду після вечері. І таким чином, власне, забираючи певний елемент з навколишнього середовища, ви використовуєте негативне підкріплення для позитивної поведінки.
Thank you. So a large difference between positive and negative reinforcement is that with negative reinforcement, there is an aversive stimulus that is present before the behavior occurs. And this is aversive stimulus that the individual is attempting to avoid or escape. So that aversive stimulus is then removed after the behavior of interest occurs. Власне, яка ж власне велика різниця між позитивним і негативним підкріпленням? Це те, що негативне підкріплення, воно власне має такий негативний фактор, якийсь фактор, який дратує, подразник своєрідний. І ось цей подразник, він є присутній до того моменту, як відбудеться певна позитивна поведінка. І відповідно, якщо ми маємо позитивну поведінку, тоді ось цей негативний, цей дратівливий подразник, він забирається. І таким чином відбувається підкріплення. So if we think back to the picture of the baby crying, let's say that as a mom or a dad, the parent gets awoken in the middle of the night because the baby is crying. What is the aversive stimulus, right? What woke them up? The crying wakes up the parents. And as a parent, I can say, I don't like getting woken up in the middle of the night by hearing my baby cry. I want to go back to sleep. So what do I do to stop the crying? I go into the baby's room and I feed the baby, or I pat the baby back to sleep, or I change the baby's diaper. I negatively reinforce my behavior of going in and caring for the baby. And I also negatively reinforce the baby's crying because I provide them with the relief of being changed my diaper or feeding their hunger. Отож, згадаймо знову ж таки ту ситуацію, коли малюк плаче вночі, так? І мама, тато, наприклад, сплять вночі, і тут серед ночі дитина починає плакати. Тоді ж, що є оцим негативним подразником? Так, плач дитини є негативним подразником для батьків, оскільки він їх будить вночі, і потрібно щось робити, аби дитина так не плакала. Тоді, аби, власне, усунути цей негативний подразник, плач дитини, мама або тато встає, іде до кімнати дитини і, власне, пробує дитину або заколихати, або дати їсти, якщо дитина голодна, або поміняти підгузник. І, власне, це є своєрідним негативним підкріпленням поведінки. Тобто так батьки встають, ідуть і також негативно підкріплюють плач, оскільки дитина задовільняє свої потреби, які в неї є на даний момент. Так, плач або власне бажання зміни підгузника, або прагнення, щоб її заколихали. Thank you. So another example of negative reinforcement, let's say you wake up in the morning to your alarm clock going beep, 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 and you're very tired and you want to go back to sleep. How do you stop the beeping and go back to sleep? Maybe you press the snooze button on your alarm. So what happens is by pressing the snooze button on your alarm, you are removing that aversive stimulus of the alarm clock going off and beeping. You get to go back to sleep. So the next time your alarm clock goes off and you're tired, what are you most likely to do? You're going to press the snooze button again. So you are actually negatively reinforcing your behavior of hitting the snooze button instead of getting up when your alarm clock goes off in the morning.
Давайте проговоримо про ще один приклад негативного підкріплення. Уявіть так, що зранку ви прокидаєтеся від того, що дзвонить будильник. Так? Він так біп-біп-біп, а ви втомлені, ви не хочете вставати, хочете далі спати. Отож, щоб оцей звук будильника, так, він для вас є ось цим негативним подразником. І, відповідно, ви хочете забрати цей негативний подразник з вашого середовища. І що ви будете робити? Ви можете так відкласти чи виключити будильник. І, відповідно, нажавши так відкласти будильник, ви забираєте зі свого навколишнього середовища цей негативний подразник і знову засинаєте, знову можете спати. І що ж буде відбуватись наступного разу, коли ваш будильник задзвонить, а ви не будете хотіти спати? Дуже велика ймовірність, що ви знову його виключите чи відкладете. Тобто, забираючи ось цей негативний подразник з навколишнього середовища, ви таким чином, власне, робите негативне підкріплення певної поведінки. В даному випадку це виключення будильника. Thank you. So if we do a quick review, what's the difference between positive and negative reinforcement? Well, with positive reinforcement, we are adding a preferred stimulus to increase behavior. And with negative reinforcement, we are removing an aversive stimulus, also to increase behavior. Both positive and negative reinforcement increase the frequency and likelihood that a behavior will occur again in the future. Отож, якщо дуже-дуже коротко підсумувати різницю між позитивним і негативним підкріпленням, то позитивне підкріплення, воно додає якийсь бажаний стимул, бажану мотивацію навколишнє середовище, аби підвищити певну поведінку. А негативне підкріплення – це коли ми забираємо якийсь подразливий фактор, якийсь негативний подразник з середовища, аби також збільшити поведінку. Тобто в обидвох випадках, і позитивному, і негативному підкріпленні метою є збільшення певної поведінки. Ми хочемо, щоб ця поведінка повторювалась. Thank you. And next, we are going to discuss what are the basic requirements for effective application of reinforcement. А далі з вами поговоримо, які є, власне, базові вимоги для того, щоб ефективно застосовувати підкріплення. So there are a number of factors that you need to consider in order to make sure that a reinforcer is effective at changing behavior. Отож, існує певна кількість факторів, про які важливо пам'ятати, аби, власне, підкріплення працювало. Yes, so in order for a reinforcer to be effective, it must meet these four requirements. It must be contingent on behavior. It must immediately follow the behavior. The quality or the size of the reinforcer must be considered, and the schedule of reinforcement. Отож, аби підкріплення було ефективним, варто пам'ятати про 4 таких своєрідних фактори чи вимоги. Перш за все, варто пам'ятати про ситуативність поведінки. Далі про оперативність, тобто про, власне, дотримання певної поведінки. Далі важливий якість і розмір стимулу чи мотивації, і не варто також забувати про графік підкріплення. Thank you. So first, again, you know this by now. The reinforcer must be contingent on the behavior, which means that the behavior must occur before the reinforcement. The reinforcement must be given after the behavior occurs. Отож, перше, так, ситуативність. Дуже важливо, щоб ось це підкріплення, цей стимул, власне, відбувався після того, як відбудеться позитивна поведінка, оскільки, власне,
цей фактор є ситуативним. Так, поведінка змінюється до ситуації, ми маємо позитивну поведінку, і тоді є ось цей бажаний стимул. A reinforcer is only effective if this contingency exists, and the child is reinforced after the behavior occurs. This follow-through is extremely important, and you must consider these factors. So an example is if you are given your paycheck prior to working, would you continue to work for the next 2 weeks? Or if you were promised a paycheck after working but did not receive payment, would you continue to work? The answer to both of these scenarios is probably not, right? Unless something else was reinforcing after working, such as a positive experience with coworkers, maybe, but that's probably not as valuable as the paycheck itself. Отож, підкріплення, так, воно є ефективним, коли воно є ситуативним, тобто відбувається позитивна поведінка, і тоді йде ось цей бажаний ефект, ця мотивація. Про цей фактор важливо пам'ятати. І який приклад життя можна навести? Давайте подумаємо про зарплату. Якщо б, наприклад, вам дали зарплату до того, як ви виконали певну роботу, чи ви б виконували цю роботу, чи ви б хотіли її виконувати? А якщо б ви отримали зарплату, точніше, не отримали цю зарплату після своєї роботи, тобто ви виконали роботу, ви витратили свій час, але вам зарплати ніхто не заплатив. Чи наступний раз ви будете хотіти працювати? Скоріше за все, відповідь в обох випадках буде ні. Звичайно, якщо ви отримаєте якийсь позитивний досвід з колегами, тобто це буде трішки мотивацією, проте так ми ходимо на роботу для того, щоб заробити гроші. Відповідно, скоріше за все, просто позитивний досвід з колегами не буде достатньою мотивацією, достатнім підкріпленням. Wonderful. So next, our second factor or requirement for effective reinforcement is immediacy. When the reinforcer is delivered can also impact the effectiveness of the reinforcer. Отож, другий фактор, тобто оперативність, безпосередність, тобто це момент, коли людина отримує це підкріплення, і цей фактор є надзвичайно важливим для поведінки. So the more immediate the reinforcer equals a stronger effect on the behavior. Отож, чим швидше ви даєте цей стимул, це підкріплення, тим більший ефект ви отримуєте. If you're trying to increase a certain behavior and you provide a delay in delivering the reinforcer, the individual might have a difficult time connecting the reinforcer to the specific behavior you want to reinforce. Отож, якщо ви спробуєте, власне, дати це підкріплення, винагороду трішки пізніше, тобто затримати її, тоді, можливо, їй буде тяжко, власне, утворити зв'язок між цією поведінкою і підкріпленням, цим позитивним стимулом, який ви даєте. І, відповідно, він не працюватиме більше. So by not providing the reinforcer immediately, offering some amount of delay between when the behavior occurs and when the reinforcer is provided, the individual has an opportunity to engage in other behaviors after the fact, likely inadvertently reinforcing the wrong behavior. Отож, якщо ви не одразу дасте підкріплення, якщо ви зачекаєте з підкріпленням і буде певна перерва між цією позитивною поведінкою і підкріпленням, це створює нагоду для дитини займатися ще іншою поведінкою. І, можливо, власне, ви навіть таким чином спричините оце негативне підкріплення, тобто підкріплення буде для якоїсь негативної поведінки.
So for example, if I have a child who engages in hand flapping behavior, that's a very common behavior that I might see with a child with autism spectrum disorder. Now, if I am trying to teach the child to look at me when I call her name, so the response is that if I say her name, I want her to give me eye contact, to respond to her name. Now, if I call her name and I do not immediately provide her with reinforcement when she gives me eye contact, I might provide an opportunity for her to look at me in the eye, but then also flap her hands. And if I delay the reinforcer, she may inadvertently learn that when I respond to my name being called, I need to, 1, look at my therapist, and 2, flap my hands. And so she may get reinforced for doing both behaviors instead of just one. And that's what I want. Отож, приклад. Власне, дитина, так? Часто діти, які мають розлад спектру аутизму, вони дуже люблять махати руками. І якщо, наприклад, я намагаюсь навчити дитину, власне, дивитись мені в очі, коли я її кличу по імені, і я не одразу даю оцю винагороду, підкріплення, тоді можу зробити такий, власне, неправильне буде підсилення. Тобто, якщо є така ситуація, що я кличу дитину по імені, дитина дивиться мені в очі, маємо зоровий контакт, але я не одразу даю дитині винагороду, дитина може почати знову махати руками. І що ж це означає? Що, власне, підсилення для дитини буде 2 типів поведінки. Дитина запам'ятає, якби, щоб отримати винагороду, мені спочатку потрібно подивитися в очі людині, яка називає мене по імені, і друге – помахати руками. І таким чином ми підкріплюємо 2 типи поведінки, замість того, щоб підкріплювати 1. Тому, власне, оперативність винагороди, оперативність підкріплення є дуже важливим. Thank you. So the next factor is quality or size of the reinforcer. So quality and size are very important to consider. The bigger the reinforcer, the more effective the reinforcer is. The more valuable the reinforcer is, the more effective the reinforcement is. Отож, наступний фактор, наступна вимога підкріплення – це якість або розмір, власне, цього елементу підкріплення. І чим більшим він є, тим ефективнішим. Чим ціннішим, чим цікавішим для людини є це підкріплення, тим більше ефекту досягається також. So if you consider value, let's say, for example, you are earning money. Are you going to be more motivated to earn $1, or are you going to be more motivated to earn $20? Давайте приклад розглянемо, такий простий у контексті цінності. Ось ви ходите на роботу, і що вас буде більше мотивувати? Зарплата в $1 чи зарплата в $20? Звичайно, більша зарплата мотивує більше. Another factor to consider is if you are used to getting a specific amount for engaging in a behavior, or you were getting it for free, non-contingently, and you are asked to engage in more behavior for the same amount of the reinforcer, the likelihood that the reinforcer continues to be effective is very low.
Отож, ще щодо розміру, так? Якщо, наприклад, ви певну річ отримуєте безкоштовно, а тут вас просять зробити якусь дію і чекають, і кажуть, і обіцяють те, що ви вже раніше отримували безкоштовно. Яка ймовірність, що ви будете виконувати цю поведінку, яка очікується від вас? Звичайно, менша, оскільки у вас це вже є, власне, воно вам не є настільки потрібним. So, for example, if you get promoted at your job, but your pay does not increase, would you be willing to continue to work there if your workload is much greater than it was before, but you are not earning more money? Less likely. І ще один приклад з нашого життя. Уявімо ситуацію, що вас підвищили на роботі, проте вам ніхто не підвищив зарплату. І, власне, яка є ймовірність, що ви захочете далі працювати на тій роботі? У вас зросло навантаження суттєво, але більше фінансової винагороди ви не отримали. Мабуть, ви не сильно будете хотіти продовжувати там працювати. Wonderful, thank you. And lastly, the schedule of reinforcement is going to be our final factor that we consider for effectiveness. І останнім елементом, який важливий є для ефективного застосування підкріплення, це є графік цього підкріплення. So a schedule of reinforcement means how often you receive reinforcement for engaging in behavior. Отож, графік підкріплення означає, як часто ви отримуєте підкріплення за бажану поведінку. So if you consider how often you receive a paycheck, if you were to receive a paycheck every week, and then that schedule of receiving a paycheck changed to once a year, you would be less likely to continue to work at the same rate because your rate of reinforcement was changed very dramatically. Отож, що ж таке ще розклад? Приклад. Так, це як часто ви отримуєте цю винагороду. І давайте повернемось до нашого прикладу з зарплатою. Тобто, якщо, уявіть ситуацію, ви зарплату отримуєте кожного тижня, і в один момент вам змінюють цю частотність. Тобто, замість того, що ви отримуєте зарплату раз на тиждень, ви її будете отримувати один раз на рік. Але розмір зарплати не змінюється. Чи будете ви там працювати? Мабуть, ні, ви не захочете працювати, якщо не зміниться, власне, розмір цієї зарплати, яку ви отримуватимете раз на рік. This part is very important. If you are reinforcing a behavior fairly often and then decide, well, the child is engaging in the behavior well enough, I'm not going to provide reinforcement any longer. What could happen is the child may stop engaging in that behavior completely because they're used to a specific schedule of reinforcement. You have to slowly decrease the schedule of reinforcement, not stop reinforcement altogether. Ото ще один важливий фактор, про який варто пам'ятати для ефективного застосування підкріплення. Це коли ви вже досягнули певного результату і ви вважаєте, що дитина вже достатньо добре володіє поведінкою, яка вам подобається, і ви в певний момент вирішуєте вже припинити підкріплення, припинити давати винагороду. І якщо ви це зробите раптово, то це може призвести до ситуації, що дитина взагалі відмовиться виконувати цю бажану поведінку, яку ви очікуєте від дитини. І чому це так відбудеться? Оскільки дитина вже має звичку до певного графіку підсилення, в неї вже виробився цей певний графік. І аби забрати підкріплення,
потрібно це робити поступово, аби власне дитина це не сприймала різко і лише поступово вже відходила від підкріплення. Wonderful. Thank you. So this is a time in our presentation where we have discussed how behavior is learned. And what we are doing now is we're going to move on to what we call the fundamental behavior concepts that identify that behaviors are learned, behaviors are functional, and how do we identify why behavior is happening and how do we change it? Отож, на цьому етапі презентації ми вже з вами засвоїли, так, і розібрали те, що поведінку можна навчитися, те, що поведінка є функціональною і те, що поведінку можна змінити, тобто замінити на альтернативну. Ще ми з вами трішки говорили і ще далі будемо продовжувати розмовляти про такі головні базові концепти поведінки. І про те, зокрема, власне, як розібратися в тому, як правильно навчати поведінку і як правильно змінювати цю поведінку. So this is our second part of our training. And I think that it might be best that today we end the presentation and move on to questions, and then we will come back to the second part of our training on Wednesday. So we're going to have a little bit of extra time for questions today. І, власне, основні концепції поведінки – це є вже частина друга цієї презентації. Отож, що я б запропонувала, щоб ми, власне, на цьому моменті зупинилися, пам'ятаючи про все, що ми сьогодні з вами проговорили, і перейшли до запитань. Таким чином, у нас буде сьогодні більше часу на запитання і більше часу поговорити про основні концепції поведінки наступного разу. All right, so I'll switch to questions. There are a few. Great. Тож, запитання. Так, запитання від Ганни. Що робити, якщо дитина без перестанку плаче? So, a question from Hannah. What should I do if a child is constantly crying? That's a great question. And tomorrow, or on Wednesday, like I had mentioned, we're going to get into the information about why behavior is happening. So a couple of questions I would have you start thinking about before Wednesday is what possibly might be some factors as to why they are crying. How do you commonly respond to the child when they are crying? Do they receive attention from you? Are you providing them with desired items such as toys or treats or snacks? Or do they get out of doing something that they might not want to do? Those are some questions you'll want to think about first, and we can certainly address that in better detail on Wednesday when we go through that part of the training. Так, про це питання, це воно дуже-дуже хороше, і ми трішки детальніше до нього повернемося під час другої частини презентації, яка, власне, буде в середу. Але я хочу, щоб ви задумалися про такі речі, про, власне, корінну причину цього плачу, тобто чому цей плач відбувається. І проаналізуйте, яким чином ви реагуєте на плач дитини. Тобто, чи ви підходите і приділяєте увагу дитині, чи ви даєте певну іграшку, чи ви даєте якийсь смаколик дитині, чи ви даєте їжу дитині. А можливо, коли дитина плаче, ви дозволяєте дитині не виконувати ту чи іншу дію. Отож, я б дуже хотіла, щоб ви задумалися про ці питання і проаналізували вашу поведінку, вашу реакцію на плач дитини. І задумались, чому ж дитина може плакати. І до цього питання ми повернемося детальніше у середу.
Alright, the next one. Вікторія Мельник. Що б ви порадили, якщо дитина молодшого шкільного віку реагує сльозами на будь-яку відмову, навіть мотивовану? So question from Victoria. So what would be your advice to the situation when a kid from kindergarten or preschool is crying all the time, and whenever you refuse to give something, even if you motivate, you give motivation, the kid nevertheless would cry. So what can I do to avoid this? So it sounds like when the child is asking for something and the answer is no, I cannot give that to you, or the answer is you need to wait until a certain time. To me, that sounds like the child is having difficulty accepting no. My follow-up question would be, are there times when you do give the child access to those things when they are crying? Is this individual able to respond immediately now? Вікторія, якщо можете, дайте, будь ласка, відповідь ще на таке питання. Тобто виглядає так, що дитині дуже важко приймати за відповідь «ні». І задумайтесь, чи, можливо, були такі ситуації, коли дитина, власне, плакала, але ви давали дитині цю бажану річ? Чи були у вас такі випадки? Це може бути пов'язано з тим. Якщо маєте змогу, дайте, будь ласка, відповідь на це запитання. I'm not sure Victoria will be able to give the answer right now, but if she gives, we'll go back to that. Maybe you can briefly comment, generalize the question, the answer Sure. to that question. Sure. I would say my follow-up question is, if the child does receive what it is that they're asking, even only sometimes, what the child is learning is that, well, sometimes if I cry and they say no first, but I keep crying and I do receive what I'm asking for, I will receive it. And so that's what's called intermittent reinforcement. And intermittent reinforcement, what it does is it will always maintain the behavior. So in order for that child to stop crying when they are told no, that means that they will never be able to receive what it is they're asking for if they are crying. In order for the crying to stop, the behavior must never receive reinforcement. And even if it does, only sometimes, the child will always continue to cry. Отож, щодо цієї ситуації, тобто, якщо дитина плаче, так, і ви їй відмовляєте, але часом через цей плач ви все рівно даєте дитині цю річ, цю бажану річ, це означає, що дитина собі встановлює новий зв'язок. Тобто вона розуміє, ага, я спочатку поплачу, мені кажуть ні, але якщо я далі буду продовжувати плакати, я таки отримаю цю бажану річ. І це називається, власне, таким проміжним підкріпленням. І для того, щоб уникнути такої ситуації, тобто відівчити дитину плакати, потрібно ніколи не давати дитині цю річ, поки дитина плаче, щоб не підкреслювати і не робити підкріплення цієї поведінки. Тобто лише коли дитина перестає плакати, лише тоді можна дати річ. Якщо ви говорите ні, то це ні. І якщо ви будете повторювати, тобто один раз дотрималися слова, тобто не дали річ, а інший раз дитина дуже плаче і ви їй таки даєте цю річ, то таким чином ви ніколи не позбудетеся плачу дитини. So next question. Так, наступне запитання від Алли. П'ятикласник під час уроку забирає речі в однокласників, ображає, проявляє агресію, привертає таким чином увагу. На зауваження не реагує. Що робити з таким учнем? Дякую. So a question from Alla. A fifth grader during a class, during a lesson, he's taking away things from his peers, from his classmates. He offends them and he's being very aggressive towards them.
like by such behavior, he's trying to attract attention, and he never reacts to the like remarks or to the instruction the teacher gives. So what should I do with such a child? Thank you. Good question. It does sound like it is probably an attention maintained behavior. The attention that the child is receiving from their peers is more valuable, more motivating than the opportunity to follow the instruction from the teacher. What's likely that is happening is the child does not have the social skills to interact with their peers appropriately. And so he may be creating the only opportunities to get attention from his peers, even though it's not good attention. It's still reinforcing to him to get attention from his peers in that way. So do you want to provide that information first and then I'll continue? Отож, так виглядає, що ця дитина справді їй дуже-дуже бракує уваги, і, зокрема, уваги від своїх однолітків. Тобто увага однолітків є ціннішим стимулом, є більш мотивуючим елементом, ніж, власне, вказівки і те, що говорить вчитель на уроці. І це також свідчить про те, що, мабуть, в цього школяра в нього недостатньо соціальних навичок, і він не вміє правильно спілкуватися зі своїми однолітками, тому він їх і ображає. І, власне, така поведінка, можливо, для нього є єдиною нагодою, аби отримати цю увагу від своїх однокласників. І таким чином оця поведінка і підкреслює і відбувається підкріплення такої негативної поведінки, бо в результаті дитина отримує увагу від своїх однолітків. І зараз дам другу частину відповіді на запитання. Thank you. So I'll continue. So what I would suggest is think of maybe 2 or 3 social skills to focus on teaching and providing that child opportunities to learn. Some specific skills that come to mind for a first grader would be possibly turn taking with games, sharing toys, or even just simply having a simple conversation saying, "Hi, my name is, do you want to play?" And providing them opportunities to use the skill to gain attention appropriately versus having them continue to get attention in an inappropriate way. And the child is fifth grader. Oh, 5th grader. Oh, okay. I would still suggest the conversation skills as a way. So that could be teaching them how to have simple conversations about things of interest. So it could be, you know, did you see this movie? Or do you like this video game? Having them learn how to talk about items of interest that they could possibly share with their peers. Or it could also be providing compliments to their peers to get attention. So it could be, you know, I like the book you're reading too, or something of that factor. It could also be, I noticed you like this. I also like this. And teaching them how to appropriately interact in that way. Отож, що б я запропонувала в такій ситуації? Це, зокрема, подумати про 2-3 соціальних навички, які можна навчити цю дитину, цього школяра. Зокрема, якщо, наприклад, ця дитина є
першокласником, тоді можна звернутися до ігор, тобто навчитися в рамках гри робити щось по черзі, ділитися іграшками, а також знайомитись, наприклад, говорити «Привіт, а мене звати так-то». І, власне, практикувати ось ці соціальні навички. А якщо це, власне, п'ятикласник чи трішки старша дитина, потрібно також звернути увагу, власне, на розмовні навички і допомогти цій дитині навчитися спілкуватися з однолітками і привертати їхню увагу в інший спосіб. Отож, можна допомогти, власне, дітям спілкуватися про речі, яких їх цікавлять. Наприклад, запитати, чи тобі подобається ця відеогра? Чи ти дивився вже цей фільм? Як він тобі? І ще один спосіб, як можна навчити, власне, школяра комунікувати і привертати увагу однокласників, це роблячи компліменти. Наприклад, можна навчити говорити: «О, мені подобається книжка, яку ти читаєш. Я бачу, що ти робиш те-то. Мені дуже також це подобається». Тобто потрібно звернути увагу на комунікацію і навчити дитину спрямувати увагу на те, аби навчити певних соціальних навичок, які допоможуть привертати увагу однокласників. Thank you. So, next one. Наступне запитання від Марини. А якщо у дитини будь-яка пізнавальна мотивація відсутня і ніякі заохочення не діють? So, question from Marina. What if a child is not motivated by anything? So, the child is not curious about anything. Nothing motivates the child. So, what should I do? My follow-up question would be, what are things that the child commonly has access to that they do accept? So are there certain things that they have all the time where those items are not limited, where they would want to use those things on a consistent basis? So that could be food items that they commonly request, or if there are things that they already have access to that, that, as I had mentioned, they do not have limited access to. So for example, I have a client that had that very same situation where mom said, you know, the client isn't motivated by anything. They don't want anything. However, when I went to observe, it turned out that the client has a tablet that they watch YouTube videos on. And they always have access to this, where it's not that the child's not motivated, it's just that they already have access, constant access to the one thing that does motivate them. And so what we did was we changed so the child could not just have access to their tablet all the time. The child then had to start working for accessing the tablet. Отож, моє ще одне запитання було би до вас, пані Марино. А які речі, до яких речей дитина має постійно доступ? Тобто є якісь речі, до яких дитина має необмежений доступ, якісь елементи. І, відповідно, вона їх сприймає за належне і постійно ними користується. Задумайтесь про такі речі. До прикладу, це може бути їжа. Так, є ж речі, до яких є необмежений доступ. І в мене в своїй практиці був такий випадок. Власне, мама привела клієнта, і також була проблема, що мама скаржила, що ось дитина взагалі ніщо її не мотивує, ніяк не можу до неї підібрати якусь певну мотивацію. І тоді, власне, в мене була нагода поспостерігати за дитиною, як вона себе поводить, що
що в неї є. І ми помітили, що ось цей дитина, мій клієнт, він дуже любив планшет. І на цьому планшеті він переглядав відео на Ютубі. І, власне, до планшету і відео на Ютубі мав необмежений доступ. І це була єдина річ, яка мотивувала хлопчика. І що ми зробили? Ми йому обмежили доступ до цієї речі, до якої він раніше мав необмежений доступ і яку він постійно хотів. І після цього, аби отримати доступ до планшета, аби отримати планшет і подивитися відео на Ютубі, хлопчику потрібно було працювати. І таким чином в нього була мотивація. Right, so next one. Далі запитання від Інги. Чим відрізняються види підкріплення для дошкільнят та школярів? So a question from Inga. So what is the different types of reinforcement for preschool and school children? So is there any difference between preschool and school children in terms of reinforcement? So what kind of reinforcement would you offer to preschool children, and what type of reinforcement would you offer to school children? Good question. Reinforcement is always, I say, within the eye of the beholder, which means each individual person is going to have things that are valuable to them. And that's how you really want to look at reinforcement, is every individual is going to want different stimuli as reinforcement. Attention from people is reinforcement, but also gaining access to desired items or activities is also reinforcement. So for example, I could not say that candy is a reinforcer. I can't say that because every individual has their own opinion about candy. So for example, if I as a child were to receive candy as a reinforcer, it would not have a reinforcing effect on me as a child, because as a child, I got headaches from candy. I didn't eat a lot of sugar as a child. And so each individual is really going to be the key component to how you choose reinforcement for that child. And the best way to do that is if the child is able to tell you what kind of items they want to work for, that's who you want to listen to. So at the beginning of session, for many of our children, if they can speak, I ask them, what do you want to work for today? And the child might say, I want to play on YouTube, or I want to go for a walk to the park, or I want to play on the trampoline. Then the child's able to tell me exactly what is motivating to them that day. If the child is not able to speak, I might go through a series of presentations to the child and see which items they choose. So that might mean that I present the child with, let's say, a specific toy or a specific food item, and I go through a series of presenting which items they might want, and I make note of which one they choose. And what that's called is a reinforcer preference assessment. I can identify what is valuable to that child at any given moment just simply by presenting them with two things and see which one they choose. Now, just because they choose that item does not mean it's going to be highly motivating, but at least I know it's more motivating than the other item that I presented. So it might take a series of presentations to identify what's most motivating for that child. Отож, підкріплення. Це дуже таке індивідуальне питання для кожної особи. Тобто різні люди, їх мотивують різні речі. Відповідно, різні діти також мають різну мотивацію. І дуже важливо звертати на індивідуальні потреби, на індивідуальні вподобання при виборі підкріплення. І фактично так, це є не так просто, оскільки кожна людина, вона хоче якусь увагу, вона може хотіти
хотіти доступ до певних речей, вона може хотіти доступ до певної діяльності, щось робити. І дуже важливо, власне, розібратися в цих індивідуальних вподобаннях. І якщо ми згадаємо цей приклад цукерки, наприклад, цукерка для мене, вона не буде підкріпленням. І, зокрема, різні люди, так, вони по-різному ставляться до цукерок. Наприклад, коли я була дитиною, я не їла солодкого, я не споживала цукор, оскільки в мене від цукерок боліла голова. І, відповідно, цукеркою ви б мене не змотивували. І дуже важливо, власне, зрозуміти цей ключовий компонент, цей конкретний тип підкріплення, який буде цікавим і, власне, цінним для конкретної людини. І якщо, власне, людина чи дитина може говорити, тоді я просто безпосередньо запитаю в дитини: скажи, будь ласка, а сьогодні якби ти будеш працювати і що ти хочеш отримати в кінці? Тобто, що тебе буде мотивувати сьогодні? Який ти результат в кінці захочеш отримати? І далі дитина, якщо вона говорить, вона може сказати: я хочу потім побавитись, чи я хочу погуляти в парку, чи я сьогодні буду працювати, аби потім мати змогу подивитись відео на Ютубі, або, можливо, я хочу піти пострибати на батуті. Тобто дуже корисним є, якщо напряму запитати, що мотивує дитину. Але якщо, власне, дитина, клієнт, власне, не може говорити, ще не має таких навичок, тоді можна зробити таку певну серію презентацій, тобто показати іграшку, показати ще якусь річ, показати їжу і дозволити дитині обрати. Тобто це називається, власне, оцінювання, власне, вподобань і оцінювання преференцій щодо підкріплення. І таким чином ви можете визначити, власне, що саме підходить для конкретного клієнта, для конкретної людини. Ну, знову ж таки, можна, наприклад, дитині показати два елементи, наприклад, дві різних іграшки, і тоді дитина покаже, що їй більше цікавить. І, звичайно, цей вибір, який дитина робить, це не означає, що, власне, ця конкретна іграшка чи цей конкретний стимул буде супермотивацією для дитини, проте це означає, що ця річ, яку дитина вибрала, буде її мотивувати більше, ніж інша. І, власне, можна зробити декілька серій таких презентацій різних іграшок і поступово дізнатися, що саме сьогодні мотивує дитину. So, next question. Наступне запитання від Люди. Пишу вам, дорогі колеги, випадок, який трапився у нас на роботі з дитиною з РСА. Дитина падала на підлогу, билася головою, погризла нам з колегами одяг. Нічого не допомогло заспокоїти його. Like a situation which Luda wants to share with us. So, dear colleagues, I experienced such a case. At my work, we had a client who has autism, and this child would just jump on the floor, would hit a head against the floor. The child also was trying to eat our cloth. Nothing was helping us to calm the child down. So any advice in such a situation? Okay. So it sounds like the child is having some, fairly self-injurious and aggressive behavior. My first question is, more for tomorrow or more for Wednesday's presentation, but one, was the behavior occurring because they did not have access to attention from the adults? Or two, was it because they're denied access to desired items? Or three, were they attempting to get out of doing something that they did not want to do? And those are the three things that I'll have you consider for the circumstances under which that child was having self-injurious and aggressive behavior. If you have more information about that situation, I would say we definitely want to address it more on Wednesday.
Отож, так виглядає, що з цієї ситуації дитина, власне, схильна собі завдавати шкоду і також має досить агресивну поведінку. Власне, таку ситуацію ми будемо з вами детальніше розглядати у середу, але я дуже б хотіла, щоб ви задумались про таких 3 аспекти. Тобто, чому ця поведінка відбувається? Чи вона відбувається тому, що дитина не отримує уваги? Чи, можливо, ця поведінка відбувається тому, що дитині заборонили доступ до чогось, забрали доступ до чогось. Або, можливо, дитина, власне, вдається до агресивної поведінки через те, що вона не хоче щось робити. І дуже б цікаво було б дізнатися ще якісь додаткові, власне, елементи цієї ситуації. Можливо, як вона далі розвивалася, тобто чи вдалося з'ясувати, тобто чому саме так дитина поводиться. Тобто було б це дуже цікаво обговорити детальніше у середу. Але, власне, проаналізуйте власне, поведінку в контексті цих 3 обставин. Тобто, чи дитині бракує уваги, чи, можливо, забрали щось, чи, можливо, дитина хоче уникнути виконання якоїсь дії. Наступне запитання від Оксани. Якщо дитина відразу вимагає підкріплення, а поведінка не керується мовленням або взагалі не розуміє значення стимулу? Дякую. So a question from Oksana. What if a child demands reinforcement immediately, but the behavior is not being adjusted and is not being corrected like by words, and like the child either doesn't understand the meaning of a stimuli of this motivation or reinforcement, or what can be the reason for that? Thank you. Okay. So if the child is demanding reinforcement, but the behavior is not occurring, is that what I'm understanding? Okay. That would be one of the scenarios where I would say you want to make sure that the child is able to understand what we call like first then. It might be possibly if the child is not able to understand your vocal communication, that using pictures could be more helpful in helping them understand the motivation of the situation. So it might be that if you're able to use pictures where you say, let's say, for example, the instruction is, let's say, do your homework, or we'll just use that example. So it might be that you're using a picture to say, do your homework first, and then you can have YouTube. Or if it's something more simple than that, where it might be, let's say the child is learning how to get dressed, and you say you need to put on your shirt before you can have, let's say you're using like little cookies as an edible reinforcer. You would want to put a picture of the shirt itself and then a picture of the cookie after. So if communication is a barrier, using different forms of communication like visuals can be extremely helpful. Отож, так виглядає, що, власне, дитина, вона не змінює поведінку, так, вона вимагає ось це підкріплення, проте вона не змінює свою поведінку. Можливо, це той випадок, коли дитина не розуміє, власне, таких концепцій, як спочатку і потім. І таким чином потрібно дитині допомогти, власне, краще розібратися з мотивацією. Можливо, дитина не сприймає чи погано сприймає голос. І потрібно знайти інший спосіб комунікації. До прикладу, можна показати якісь картинки, якісь фотографії, аби допомогти дитині краще зрозуміти ось цю мотивацію. Візьмімо, наприклад, ситуацію з домашнім завданням, власне, зробленням уроків після школи. Можна показати картинку, ось тут ти робиш уроки, так, спочатку ти робиш уроки, а потім інша картинка. Після того, як ти зробиш уроки,
ти зможеш подивитись відео на Ютубі, чи ще якісь інші підкріплення, які до вподоби дитини. А якщо ситуація ще простіша може бути, наприклад, дитина не хоче одягатися, так, можна їй показати картинку так. Ти спочатку мусиш надягнути сорочку, картинка з сорочкою, а далі картинку, наприклад, з печивом, так, якщо дитина любить печиво, і це буде таке, власне, їстивне підкріплення. І показавши одну картинку, потім показуємо другу картинку. І таким чином дитина може зрозуміти, що потрібно зробити спочатку, аби отримати це підкріплення. Тобто, що допоки дія не відбудеться, власне, дитина не отримає бажаний об'єкт. Тобто, можливо, є певні проблеми ще з комунікацією, з розумінням, і, власне, важливо змінювати форми комунікації, і це може допомогти. Наступне запитання від Яни. Що робити, якщо дитина постійно тікає? So, the next question from Yana. What should I do if a child is constantly trying to run and escape? So if they're trying to run and escape, my two questions for you are, one, is it after they're being presented with an instruction that they're trying to get away from doing, or is that or is it that they want you to chase them, and that it's attention seeking and like a game? Those are the two different considerations I would want to think about, because I would give you advice that's very different depending on which scenario it is. Отож, в випадку, коли дитина постійно тікає, в мене, власне, є два супутніх запитання, аби краще розібратися з ситуацією. Перше, тобто, чи дитина постійно тікає після того, як ви дали дитині вказівку, попросили щось зробити, виконати, чи, можливо, дитина хоче, щоб ви за нею бігли, тобто вона шукає уваги. І в залежності від вашої відповіді, я вам можу дати абсолютно іншу пораду. And we'll have more information about those on Wednesday. I've noticed a lot of you are asking questions about, this is the behavior that's happening, what should I do? And on Wednesday, we'll talk about what the possible reasons as to why the behaviors occur. And that will give us a lot of information about how we would respond to those types of questions. Отож, власне, про чому ми з вами більше поговоримо у середу, тобто ми більше розберемо, чому відбувається та чи інша поведінка, які є причини поведінки. І, власне, коли ми знаємо причину поведінки, тобто чому дитина поводить себе саме так, що вона шукає, яка в неї потреба, відповідно до того ми вже будемо підлаштовувати нашу реакцію і шукати відповідне підкріплення. Наступне запитання від Марти. Скажіть, як навчитись мотивувати дитину до якогось заняття? So, next question is from Marta. So, can you please advise how to learn to motivate a child properly in order to do some activity? So, how to learn how to motivate a child? So earlier I had mentioned doing what's called a reinforcement preference assessment. And ideally, what you want to do is you need to find out what are the motivators that a child is interested in. And if a child can speak and they can tell you, just simply observing what are some of the things that the child likes to spend time with will give you a lot of information about possible motivators. If the child spends a lot of time playing with blocks, or if the child asks for food very, very often, or specific snacks, or if the child is always asking to play with a specific toy, that tells me that those stimuli are very valuable to that child. So paying attention to those types of factors will give you a lot of information about what can you use to help motivate them. If a child cannot speak, you can still use the same just
observation type techniques to identify what are they spending a lot of time with, what are they trying to access, if they have the free ability to access anything they could access, such as toys or edibles. But you can also present things in a structured assessment where I can present them with two things and I can make a note about what item it is that they pick, and then I can present them with two more items, make a note of what it is that they choose, and that starts giving me information about items that they find to be possibly valuable. Отож, хороше запитання. І ми трішки говорили сьогодні про оцінювання, власне, бажаного підкріплення. Дуже важливо з'ясувати, що мотивує, що є мотиватором для конкретної людини, для конкретної дитини. Це буде ключем, тобто зрозуміти мотивацію, зрозуміти, що є цінним для дитини. І якщо дитина не може безпосередньо вам сказати, то тоді варто застосувати такий спосіб, як спостереження, тобто подивитися і спостерігати за дитиною, де вона любить проводити час, як вона любить проводити час. Можливо, дитина любить складати кубики, можливо, дитина любить їсти і постійно просить їжу, можливо, є якийсь певний смаколик, який дитина постійно хоче, можливо, є іграшки, які є більше до вподоби дитині, ніж інші. Тобто дуже важливо знайти оцей стимул, який матиме цінність для вашої конкретної дитини. І таким чином ви зможете зрозуміти, що її мотивує. І знову ж таки, якщо дитина не говорить, тобто це потрібно спостерігати. І потрібно також звернути увагу на ситуацію, коли дитина, наприклад, має доступ до всього, що вона хоче. І звернути увагу, куди вона саме піде, що вона саме буде робити, коли перед нею стоїть великий вибір. Тобто, що саме буде їй до вподоби. А ще можна робити таку своєрідну презентацію у структурованій манері, у структурованій формі. Тобто провести це оцінювання, запропонувати дитині якісь дві речі чи, наприклад, два види їжі і попросити дитину обрати. І занотувати собі вибір дитини. І далі наступних дві речі і знову занотувати. І таким чином у структурований спосіб дізнатися, що дитині подобається. Наступне запитання від Іри. Що робити, якщо в одному класі два хлопця з РСА, 7 клас? Один є подразником для другого. A question from Ira. So, can you advise something to me? So, I in a class, like this is 7th grade, there are two kids with autism, and one is an assertive stimulus to another. So, what should I do in this case? So, one is an aversive stimulus to the other. I think it's definitely important to listen to the child who has a hard time with the other child. Just like with typical children, there are some kids that don't like other kids. And that's a very common social situation. If the child who has a hard time being around the other child is able to ask to spend time away from that child, it's of course good to let them do that. But in regards to the child who is an aversive stimulus to the other, my first question would be, are they being aversive to the other child on purpose, attention from the other child? Because that is that would be an inappropriate social behavior on their part, and teaching them some social skills to get attention from the other child could be very effective in helping them, learn how to be socially appropriate with their peers and make friends. So for them to
not have an opportunity to have friends because they don't have the skills is certainly going to be a detriment to that child, for the rest of their life. If they don't have those skills now, they definitely want to learn some social skills. If they have the ability to learn very similarly to my example from the 5th grader, some simple social conversations that could be very helpful. But also teaching them those communication skills to gain attention appropriately from their peers is going to be massively helpful to that individual, and then of course to their peers as well, so they're not having to engage with a child who could be seen as aversive, and all of their relationships could have an opportunity to improve. Отож, якщо одна дитина є подразником для іншої, дуже важливо прислухатись до цієї дитини, вислухати її, так само, як і в ситуації з дітьми, що типово розвиваються. Часто буває, що одні діти не подобаються іншим дітям, це типова ситуація, і варто розібратися, власне, чому так відбувається. І, можливо, одного хлопчика, який, власне, реагує на іншого, як на подразника, можливо, потрібно навчити його, як просити проводити час без нього, тобто десь відійти, щоб він до нього не наближався, чи просто десь побути на самоті, тобто навчити комунікувати бажання бути десь окремо від хлопчика, яким є подразником. А ще також потрібно звернути увагу на цього другого хлопчика, який, власне, в даному випадку виступає цим негативним подразником. Треба проаналізувати, чи цей хлопчик, власне, навмисно це робить. І, власне, це було б моє запитання до вас, чи хлопчик, власне, навмисно дратує іншого свого однокласника. Якщо це так, то, власне, можливо, це в нього такий спосіб привернути увагу. Таким чином він вимагає уваги. І це є прикладом невідповідної соціальної поведінки, невідповідних соціальних навичок. І в такому випадку потрібно навчити другого хлопчика, який є подразником, оцих соціальних навичок, аби він знав, як правильно привертати увагу однокласників, аби він знав, яка правильна поведінка, і щоб привернути увагу. І щоб він навчився також, власне, товаришувати з іншими, знайомитися з іншими дітками. Мабуть, у нього немає таких навичок, і він від цього страждає. І, зокрема, відсутність таких навичок можуть бути дуже-дуже шкідливим і мати негативний ефект на все життя, оскільки дитина не вміє комунікувати, не знає, як правильно себе поводити у суспільстві, як правильно привертати увагу. І в цьому випадку можна також згадати приклад, який я наводила з 5-класниками. Тобто навчити потрібно хлопця звичайної соціальної розмови, простої комунікації, тобто як правильно привертати увагу, як правильно говорити з однолітками, і як це робити у соціально прийнятих норм, а не викликати роздратування в інших. Тобто навчити розмови, навчити комунікації і певних соціальних навичок, яких бракує конкретному хлопчику. Наступне запитання від Єви. Як привернути увагу дитини, якщо дитина не дивиться в очі і нічого не хоче брати в руки? So, next question is from Eve. How can I attract attention of a child when a child doesn't want to keep eye contact and doesn't want to take anything into hands? So, how can I attract attention of a child? So if there's any type of stimuli that you can use as something to anything of interest for them. So if they are
playing with a specific stimuli, let's say they're playing with blocks. I can also take a block and I can bring that up to my eye when I go to ask their attention. So if their name is Corey, I could have my block and say Corey, and I have the block right here. So if they see the block in my hand, they're going to follow it to my eye gaze, and that will reinforce their providing me eye contact. And so when they look, I can say, good job looking, and I can give them the block and they can keep playing. If that's an option, that's a great way to introduce their responding to name with eye contact. If they are not responding by any type of outward stimulus, you can also attempt to divert their eye contact if they're looking at something else. So if, like, let's say they are looking down and they're just playing with their hands, I can cover the vision of their hands with my hand so that they can no longer see their hands. And if I block with my hand whatever it is they're looking at, they're naturally going to attempt to move so that they can see what it was that they were looking at. And I can continue to block until eventually they're going to look up and make eye contact or give me an opportunity to get my eyes in a place to match their gaze. And when they do that, I can say, good looking, and then I'll stop and I'll let them continue to look at their hands or whatever it was that they were previously looking at. So I can use ways to block their vision down or up, depending on where they're looking. I have a client who often likes to stare into light bulbs. So if I can't get their attention because they're staring, I can block their vision of the light bulb, and then they're going to move. And then I can naturally get my eye contact with theirs to gain their attention. Дуже хороше запитання. Отож, власне, якщо дитина, власне, ніяк не реагує на символи і нічого її не цікавить, не можна зацікавити, тоді потрібно поспостерігати трішки за дитиною і звернути увагу, що вона робить в даний момент. Наприклад, в даний момент вона може бавитися кубиками. Тоді можна взяти цей кубик, в таких випадках я, власне, його беру і притуляю до ока, тобто підвожу десь на рівень очей. І таким чином, наприклад, якщо я навчаю дитину реагувати на своє ім'я, і уявімо, що дитину звати Корі, я кажу «Корі», і прикладаю одразу кубик до очей. І таким чином дитина природньо буде проводити цей кубик поглядом, і ми, власне, зустрінемося з нею очима. Тобто в нас відбудеться зоровий контакт. І якщо, коли дитина, власне, погляне мені в очі, я їй скажу: «О, молодець, чудово, що ти дивишся мені в очі». І далі я дозволю дитині далі продовжувати свою гру, оскільки дитина звернула увагу на своє ім'я і, власне, в нас відбувся зоровий контакт. І часом буває так, що жодні якісь зовнішні символи не є стимулом для дитини, але все рівно, тобто, дитина щось робить, тобто вона може там так відвертати погляд, вона, наприклад, може дивитись на свої руки вниз, щось опускати голову і не розглядати, що є навколо. І якщо дитина, наприклад, дивиться на свої руки вниз з опущеною головою, я тоді беру свої руки і кладу свої, тобто закриваю, блокую вид на руки дитини. І таким чином дитина вже не може бачити свої руки, але вона хоче їх бачити, і це буде стимулювати рух дитини. Тобто дитина порухається, аби знову побачити те, на що вона дивиться, так, руки чи підлога. І я продовжуватиму блокувати, власне, оце коло огляду того елементу, на який дивиться дитина, до того моменту, поки дитина не подивиться на мене, або поки мені не вдасться так нагнутися, аби
власне, отримати зоровий контакт з дитиною. І коли цей контакт відбудеться, я скажу: «О, чудово, молодець!» І знову дозволю дитині займатися тим, чим дитина займалась, так? Чи дивитись на свої руки, чи дивитися на підлогу. У мене є один клієнт, який постійно любить дивитися на, власне, на лампочку, розглядати лампочку. І я не можу, звичайно, якось затулити, але я можу, власне, прикрити очі, так? Тобто, щоб дитина не бачила цієї лампочки. І таким чином дитина, так, вона може відійти, щоб знову її побачити. І я продовжую блокувати, тобто можна зверху, можна збоку затулити, власне, видимість на лампочку. І в певний момент у нас таки відбувається зоровий контакт. Наступне запитання від Марії. Так, хотілося б побачити цю методику на занятті з дитиною. So next question from Maria. It is a little bit without context. So like Maria would like to see this methodology at practice with the child. So probably an ABA at practice. So maybe some videos of how it works. So that would be interesting. So next one, Інна. Постараємося, Марія. Далі наступне запитання від Інни. Добрий вечір. Хлопчик 3 роки. Весь час на заняттях бігає по периметру кімнати. Зоровий контакт відсутній. Коли щось не подобається, здирається головою об підлогу. Як прибрати цю скажену поведінку? So, hello. I have a boy. He's 3 years old. All the time in classes, he's running around the room. He doesn't keep eye contact. And whenever he doesn't like something, he starts hitting his head against the floor. How can I remove this crazy behavior? How can I reduce it? Sure. So it sounds like if he doesn't like something that's presented to him, then he's learned, well, if I hit my head on the floor, then whatever it is I was presented with will get taken away. Right? So it sounds like maybe there's some negative reinforcement that is reinforcing his behavior of hitting his head. So with that specific situation, I'd probably suggest presenting him with the skill of being able to say no or all done, and whether that is that you can have him say those words, but if he cannot speak, it could also be that he responds to a sign. So it could be the sign for all done. That's sign language for all done. So it could be that you ask him to sign all done instead of hitting his head on the floor. And that would be an example of how I would probably present that with him if he were in ABA therapy. The round behavior might just be that, you know, he doesn't have the attention to sit and participate in class. And so working on skill like sitting and attending to an activity could be helpful for him as well. Отож, власне, так виглядає, що є якийсь стимул, є якесь певне негативне підкріплення. Тобто є щось, що дратує хлопчика. І він звик, так, якщо я падаю, б'юся головою об підлогу, і цю річ забирають, яка мені не подобається, чи мені більше не потрібно виконувати ту дію, яку мене просять. І потрібно, тобто, задумати, що є оцим конкретним негативним підкріпленням в ситуації з цим хлопчиком. І, можливо, спробувати навчити його альтернативної поведінки. Якщо ви знаєте, що саме не подобається хлопчику, допомогти йому, власне, комунікувати, словесно говорити «ні» або «досить», чи там «не хочу». І якщо, наприклад, хлопчик не може говорити, чи дівчинка, тоді можна навчити за якимось певним жестом, певною якоюсь картинкою. Наприклад, мову
мовою жеста показати «ні, достатньо, не хочу». І, власне, це часто практикується в АВА-терапії, і ще досить важливим елементом є, що часто діти не хочуть сидіти і їм бракує уваги, тобто в них немає навички терпіння і, власне, сидіння, виконання якоїсь певної роботи. Тоді варто подумати, як правильно навчити цю дитину сидіти і підтримувати увагу на уроці. І таким чином проаналізувати і допомогти хлопчику висловлювати або «так, я не хочу, мені досить», або допомогти йому зосереджено працювати над якимось завданням. Можливо, такі поради будуть вам корисні. Дуже дякуємо, Корі, дуже дякуємо, Оксано. Ми будемо завершувати наш сьогоднішній вебінар. І на завершення, дорога Корі, я хочу сказати, що для нас було великою радістю почути від вас про базові принципи поведінкової терапії. So, dear Corey, dear Oksana, thank you so much for the presentation today. We are about to finish our webinar, so thank you so much for your presentation, and particular gratitude for presenting to us the fundamental concepts of behavior. That was very valuable to us. Ми багато чуємо сьогодні в Україні про поведінковий аналіз і ще раз переконуємося, наскільки нам важливо його застосовувати в освітньому просторі, адже поведінкова терапія є доказовим методом допомоги у роботі з дітьми з різними розладами розвитку. And it's very important for us because nowadays we often hear applied behavior analysis, ABA, and it's very important for us to see how it works in educational settings because ABA is an evidence-based method which helps us to work with children who have different types of developmental delays and disorders. Я знаю, Корі, що у вас сьогодні був дебют в Україні, тож від імені всієї нашої численної, декілька тисячної аудиторії висловлюємо велику вам подяку. Corey, I know that today was your debut in Ukraine. So on behalf of our audience, and there were thousands of people watching us today. So on behalf of all of us, I would like to express our gratitude for the presentation and for sharing all the information that you have with us. І я думаю, теж особливим подарунком є те, що не лише ми, як організатори, можемо вам подякувати, але в чаті на Ютубі я змогла знайти дуже гарні слова подяки від однієї пані. І вона написала: «Ви надзвичайно компетентні та креативні. Бажаю вам від сонця золота, а від небес блакиті, від людей доброти». Дякую. And it's a great pleasure that nowadays, with YouTube channel and with all the comments, not only we, organizers, can express gratitude to you, but also our audience, our watchers. So one of the ladies has said, Corey, thank you so much. You are so professional and you are so creative. And I wish you strong health, good creativity, and all the best. And there was very nice poem. I cannot translate on stop. Бажаю вам від сонця золота. So I wish you gold from the sun. Від небес блакиті. From the sky, the blue color it has. А від людей доброти. And kindness from people. So all the best wishes to you. Thank you. Дуже вам дякую. Особливо подяку теж висловлюють наші слухачі, Оксано, вам. І оскільки, напевно, це буде гарною традицією зачитувати коментарі від наших учасників, то одна пані теж написала: окрема подяку перекладачу. Чудова робота. Дякую. And also I would like to express gratitude to Oksana, and one also a person from our audience. She also said in the comment, thank you so much to Oksana for a great work doing interpreting today. Thank you so much. Дякуємо теж кожному нашому учаснику, хто долучився сьогодні до відеотрансляції і до обговорення різних питань у чаті. Хочу нагадати, що друга частина вебінару по АВА-терапії відбудеться у середу, 27 січня о 17 годині, теж тут на YouTube-каналі Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». Тобто ви можете відразу переходити на YouTube-трансляцію.
Всі матеріали вебінарів та сертифікат участі ви зможете отримати на свої електронні скриньки, отримавши відповідні листи або знайшовши відповідну назву вебінару на нашому сайті після 20 лютого. Теж хочу вам нагадати, що завтра відбудеться вебінар стосовно поведінкових розладів і розладу дефіциту уваги та гіперактивності у підлітковому віці. Трансляція теж буде відбуватися на нашому YouTube-каналі о 17-й годині. В середу буде друга частина АВА-терапії відбуватися. 29 січня відбудеться друга частина по інклюзивному навчанні. І теж запрошуємо стосовно всіх інших новин слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці. Дуже дякуємо всім учасникам, Оксані, Корі і бажаємо гарного дня, Корі, і гарного вечора нам. До наступних зустрічей. So it was a brief summing up of the information and also the update, announcement of upcoming updates, and gratitude to people who were watching us today. And the next part of the webinar will be on Wednesday, and tomorrow will be another one as well. So looking forward to seeing you again. And thank you so much again for the presentation.